Нарешті настав великий день, коли обидва подружжя були запрошені на свято. Прийом, який улаштовував один із босів місцевого телебачення. Ми вчора поговорили про це в ліжку в готелі, поки Жакоб курив свою звичну сигарету, перш ніж одягтися і піти. Я не могла відмовитися від запрошення, бо вже дала згоду. Він також, бо відмовитися означало б завдати шкоди кар'єрі. Я приїхала зі своїм чоловіком у будівлю телебачення, і нам повідомили, що свято відбувається на останньому поверсі. Мій телефон задзвонив, перш ніж ми увійшли в ліфт, тому я мала вийти з черги і залишитися в залі, розмовляючи зі своїм шефом. Тим часом підходили інші люди, усміхалися мені та моєму чоловікові і віталися легким кивком голови. Схоже, я знайома геть з усіма. Шеф сказав, що мої статті про зустрічі з кубинцем, друга з них була опублікована вчора, хоч я написала її майже місяць тому, мають великий успіх. Я повинна написати ще одну, аби закінчити серію. Я завважила, що кубинець більше не хоче розмовляти зі мною. Він попросив, щоб я знайшла іншу особу, авторитетну у цій галузі, бо немає нічого цікавішого, як те, що думають на цю тему професіонали – психологи, соціологи тощо. Я не знаю жодного з професіоналів, та поза як мені треба було вимкнути телефон, пообіцяла подумати. Мене проминули Жакоб і пані Кеніг, і ми привіталися кивками голів. Мій шеф уже хотів закінчити розмову, але потім вирішив її продовжити. Бог допоміг мені не підійматися тим самим ліфтом, що й вони. А що як звести докупи пастуха Отари і пастора протестантів? Запропонувала я. Хіба не буде цікаво записати їхню розмову і запитати, як вони пораються зі стресом і з нудьгою? Шеф сказав, що це чудова ідея, але краще знайти професіонала. Звичайно, я спробую його знайти. Двері вже зачинилися, і ліфт рушив нагору. Тепер я могла спокійно закінчити розмову з шефом. Я сказала йому, що не хочу прибути на свято останньою. Я вже на 2 хвилини спізнилася. Ми живемо у Швейцарії, де годинники завжди позначають точний час. Так, я поводилася трохи дивно протягом останніх місяців, але одне почуття мене не покинуло – ненависть до свят. І я не розумію, чому люди їх так люблять. А тож, люди їх люблять. Навіть коли йдеться про щось таке професійне, як сьогоднішній коктейль. Саме коктейль, а ніяке не свято. Вони наряджаються, роблять макіяж, базікають із друзями не без знудженого вигляду. Мовляв, на жаль, ми не будемо вільні у вівторок, бо не можемо не відвідати прийом, де відзначатимуть 10 років після, пробачте мені, інтерв'ю, яке брав вродливий, розумний і фотогенічний Даріус Рошебін. Усі важливі особи будуть там, а інші муситимуть задовольнитися фотографіями, які опублікують в єдиному журналі про знаменитостей для всього франкомовного населення Швейцарії. На святах присутні ті, кого кличуть туди статус і видимість. В ряди годи наша газета описує події такого зразка, і наступного дня ми одержуємо телефонні дзвінки від асистентів важливих осіб, які запитують, чи будуть опубліковані їхні фотографії, і наперед висловлюють нам глибоку подяку. Найважливіше після того, як тебе запросили, переконатися в тому, чи твою присутність належно помітили. І немає ліпшого способу довести це, як з'явитися на сторінках газети через 2 дні в одязі, спеціально замовленому для тієї нагоди, хоч у цьому ніколи не зізнаються, і тією самою усмішкою, яку ти роздавав на інших святах і прийомах. Я рада, що мене не призначили відповідальною за соціальну шпальту. Зважаючи на постійну присутність у мені монстра Віктора Франкенштейна,
мене б уже звільнили зі служби. Двері ліфта відчинилися. У холі я побачила 2 чи 3 фотографів. Ми пройшли до головної зали з видимістю міста на всі 360 градусів. Схоже, вічна хмара вирішила співпрацювати з Даріусом і трохи підняла свого сірого плаща. Ми побачили внизу море світла. «Я не хочу залишатися тут довго», – сказала я чоловікові, і нервово заговорила, щоб зняти напругу. «Підемо, коли захочеш», – відповів він, уриваючи мене. У цю мить ми були геть заклопотані, вітаючись із безліччю людей, які ставилися до мене так, ніби я їхня інтимна подруга. Я відповідала їм тим самим, хоч не знаю імен багатьох із них. Якщо розмова затягується, я вдаюся до непомильного трюку. Рекомендую свого чоловіка і більше нічого не кажу. Він рекомендується і запитує, як звати його співрозмовника. Я слухаю відповідь і здивовано запитую. «Дивина та й годі, невже ти нічого не пам'ятаєш про такого-то?» Який цинізм! Закінчуємо вітатися, відходимо в куток, і я запитую. Чому люди мають манію дивуватися, що ми їх не пам'ятаємо? Нема нічого обтяжливішого. Усі вважають себе настільки важливими, щоб я, яка щодня знайомиться з новими людьми, бо така в мене професія, закарбовувала їх вогнем і залізом у своїй пам'яті. Будь толерантнішою. Люди прийшли сюди розважитися. Мій чоловік не знає, про що говорить. Люди лише вдають, ніби вони розважаються, а насправді шукають видимості, уваги, а в деяких випадках прагнуть зустрітися з тими, з ким вони можуть укласти ділову оборудку. Доля цих людей, які вважають себе гарними і могутніми і ходять по червоному килиму, перебуває в руках малооплачуваного працівника газети. У руках статиста, який одержує фотографії електронною поштою і вирішує, хто мусить з'явитися в нашому маленькому світі, традиційному і загальному. І того, хто розташовує світлини тих, хто цікавить газету, залишаючи трохи місця для знаменитого фото на тлі загальної картини свята, чи коктейлю, чи вечері, чи прийому. Серед тих анонімних голів людей, які вважають себе дуже важливими, одну або дві іноді щастить упізнати. Даріус піднявся на трибуну і почав розповідати про досвід інтерв'ю важливих персон, які він брав протягом 10 років своєї програми. Мені вдалося трохи розслабитися, і я підійшла з чоловіком до вікна. Мій внутрішній радар уже знайшов Жакоба і пані Кеніг. Я прагнула, щоб між нами була дистанція. І Жакоб, думаю, теж. «З тобою щось не так?» Я знала, що зі мною щось не так. То я сьогодні доктор Джекіл чи містер Гайд? Віктор Франкенштейн чи його монстр? Ні, любове моя. Я лише намагаюся подалі обминути чоловіка, з яким учора лежала в ліжку. Мені здавалося, що всі в залі про все знають, що слово «коханці» написано в нас на чолі. Я всміхаюся і кажу, що поза як він хоче знати про мій стан, то я маю вже не той вік, щоб відвідувати свята. Мені дуже хотілося б бути вдома, з дітьми, а не віддавати їх під нагляд няньки. Мені не хочеться пити, я спантеличена, вислуховуючи стільки привітань від іноді малознайомих людей, що заговорюють до мене. Мені доводиться вдавати інтерес до подій і відповідати запитанням, чи можу я нарешті взяти в рот солоне печиво і розжувати його, не здаючись погано вихованою особою. Розсунули завісу і почали знімати головних запрошених, які прийшли на програму. З деякими мені доводилося працювати, а більшість із них
чужоземці, які мандрують через Женеву, тож прийти на програму мусили обов'язково. «Ходімо, він уже побачив тебе тут. Виконаймо свій соціальний обов'язок. Знімімося у фільмі, а решту ночі проведемо разом». «Ні, залишімося тут ще трохи, бо там стоять Жакоб і пані Кенніг. Може здатися підозрілим, якщо ми покинемо свято, перш ніж закінчиться церемонія». Даріус почав скликати на сцену кількох запрошених на програму, і вони висловлюють свою думку про те, що він їм пропонує. Я майже помираю від нудьги. Самотні чоловіки вже озираються навколо, шукаючи самотніх жінок. Жінки, у свою чергу, оглядають одні одних, як вони вдягнені, який макіяж застосовують, хто їх супроводжує, чоловіки чи коханці. Я дивлюся у вікно на місто, майже неспроможна думати, лише чекаючи, поки промине час і ми зможемо непомітно вийти, не викликавши підозр. «Тебе!» «Мене?» «Любове моя, він кличе тебе!» Даріус справді кликав мене на сцену, а я нічого не чула. А тож, він уже розпочав свою програму з екс-президентом Швейцарії, щоб поговорити з ним про права людини. Але я не така вже важлива особа. Я не уявляла собі, про що тут може бути розмова, тому не знаю, що сказати. Але Даріус подав знак. Усі подивилися на мене, усміхаючись. Я пішла до нього, уже зосередившись і потай щаслива, бо Маріанну не покликали і не покличуть. Жакоба теж. І це свідчить про те, що ніч буде приємною і неперевантаженою політичними дискусіями. Я піднялася на імпровізовану сцену. Насправді це сходи, які з'єднують два простори зали на вершині телевізійної вежі. Поцілувала Даріуса і розповіла якусь абсолютно нецікаву історію з часів, коли почала працювати в програмі. Чоловіки і далі полювали на жінок, поглядаючи то на тих, то на тих. Найближчі вдавали, ніби їм цікаво те, що я розповідаю. Я не відривала погляду від свого чоловіка. Кожен, хто говорить на публіці, шукає когось, хто правив би йому за опору. Посеред свого монологу я побачила те, чого ніяк не могло бути. Жакоб і Маріанна Кенніг стояли біля мого чоловіка. Усе це сталося менш як за 2 хвилини, за той час, поки я підіймалася на сцену і почала говорити, що примусило офіціантів снувати між гостями, а більшу частину запрошених відвести погляди від сцени в пошуках чогось цікавішого. Я закінчую свій монолог якомога швидше. Гості аплодують. Даріус винагороджує мене поцілунком. Я намагаюся проштовхатися до свого чоловіка і до подружжя Кеннігів, але мені перешкоджають люди, що хвалять мене за ті речі, яких я не говорила. Стверджують, що виступила я чудово. Кажуть, що були в захваті від моїх статей про шаманство. Пропонують мені інші теми, дають свої візитівки, пропонують себе як надзвичайно цікаві джерела для інтерв'ю. Усе це забирає в мене хвилин 10. Коли я закінчила розмови і наблизилася до місця, де стояла, коли мене викликали на сцену, усі троє зустріли мене усмішками. Вони заходилися хвалити мене. Сказали, що ніхто не вміє так добре говорити на публіці, а чоловік мені повідомив. «Скажи їм, що ти стомилася, а наші діти залишилися з нянькою, бо пані Кенніг наполягає, щоб ми разом повечеряли». «Саме так. Сподіваюся, ніхто з нас досі не вечеряв, чи не так?» – сказала Маріанна. Жакоб відповів штучною усмішкою, що ніби приклеїлася до його обличчя, і погодився, як баран, якого хочуть повести до різника. За якусь коротку мить тисячі виправдань пролетіли крізь мою голову. Але навіщо відмовлятися?
Я мала добру порцію кокаїну, що могла бути використана в будь-яку мить, і не було кращої нагоди, ніж ця, аби з'ясувати, варто мені чи не варто реалізувати свій план. Крім того, мене опанувала смертельна цікавість подивитися, як відбуватиметься ця вечеря. «Із великим задоволенням, пані Кенніг!» Маріанна вибрала ресторан готелю «Збройний», не виявивши великої оригінальності, бо саме туди зазвичай усі водять чужоземних гостей. Сир фондю там чудовий, обслуга намагається говорити всіма можливими мовами, розташований він у самому серці стародавнього міста. Але для тих, хто живе в Женеві, він не пропонує нічого нового. Ми увійшли за подружжям Кенніг. Жакоб затримався зовні, вирішивши потерпіти холод, але не труїти нас сигаретним димом. Маріанна увійшла першою. Вона запропонувала, щоб мій чоловік також увійшов і склав їй компанію, поки я зачекаю, коли пан Кенніг докурить свою сигарету. Він сказав, що ліпше зробити навпаки, але я наполягла. Було б негарним тоном дозволити двом жінкам сидіти самим за столом, хай навіть протягом кількох хвилин. «Запрошення для мене було також несподіваним», – сказав Жакоб, коли мій чоловік увійшов до ресторану. Я намагалася поводитися так, ніби ніякої проблеми для мене не було. Він почувається винним? Стурбований можливим закінченням свого нещасливого шлюбу? З тією мегерою, зробленою з криги? Хотілося мені додати. Не про це йдеться. Річ у тому... Нашу розмову урвала мегера. З диявольською усмішкою вона привітала мене знову 3 традиційними поцілунками і наказала чоловікові погасити сигарету, бо нам уже час увійти. Я прочитала між рядками. «Підозрюю, ви двоє щось там собі задумуєте, але, як бачите, я жінка досвідчена, набагато досвідченіша, ніж ви вважаєте». Ми замовили звичні страви – сири фондю і раклет. Мій чоловік сказав, що йому набридло їсти сир, і вибрав інше – ковбасу, яку ми завжди пропонуємо гостям. І вино, яке Жакоб не дегустує, а лише трохи надпиває і схвально киває головою. Він лише по-дурному намагався вразити мене, коли ми з ним були в ресторані вперше. Поки чекали замовлені страви і говорили всілякі люб'язності, ми допили першу пляшку, яку негайно замінили другою. Я попросила чоловіка, щоб він більше не пив, бо нам знову доведеться залишити автомобіль тут, і ми затримаємося довше, ніж минулого разу. Принесли страви. Відкоркували 3-ю пляшку вина. Розмова, пересипана люб'язностями, тривала. Ми говорили про рутинні справи Державної ради. Я вислухала кілька похвал за мої статті про стрес. Досить незвичайний абордаж. Про те, чи справді ціни на нерухомість упадуть, оскільки банківські таємниці скасовують, а з ними зникнуть і тисячі банкірів, що переселяться в Сінгапур або Дубаї, де ми збираємося провести свята наприкінці року. Я чекала, коли бик вибіжить на арену. Але він довго не вибігав, і я втратила пильність. Випила трохи більше, ніж мені було треба. Розслабилася, розвеселилася, і саме в цю мить двері загону з биками розчахнулися. «Нещодавно я сперечалася з друзями про ідіотське почуття, яке ми називаємо ревнощами», – сказала Маріанна Кенніг. «А що ви про це думаєте?» Що ми думаємо про те, про що ніхто не розмовляє під час такої вечері, як ця? Мегера зуміла знайти слушну фразу. Либонь, вона думала про це протягом усього дня. Вона назвала ревнощі ідіотським почуттям із наміром зробити мене відкритішою і вразливішою.
«У дитинстві я бачив жахливі сцени ревнощів у своєму домі», – сказав мій чоловік. «Що це? Він розповідає про своє приватне життя? Незнайомій жінці?» Тоді я пообіцяв собі, що таке ніколи не відбуватиметься зі мною, якщо я коли-небудь одружуся. Спочатку мені було важко, бо наш інстинкт прагне контролювати все, навіть те, чого контролювати не можна, наприклад, любов і вірність. Проте, зрештою, я свого домігся. І моя дружина, яка щодня зустрічається з багатьма особами й іноді повертається додому пізніше, ніж зазвичай, ніколи не чула від мене критичних зауважень або інсинуацій. Він теж не розповідав мені нічого подібного. Я не знала, що в дитинстві він спостерігав сцени ревнощів. Мегера вміє влаштувати так, що всі підкоряються її наказам. Ходімо вечеряти, погаси сигарету, розмовлятимемо на тему, яку я оберу. Є дві причини, чому мій чоловік заговорив на цю тему. По-перше, він, можливо, з підозрою ставиться до цих запросин і намагається мене захистити. По-друге, він захотів сказати мені перед усіма присутніми, як це для нього важливо. Я простягла руку і доторкнулася до його руки. Я ніколи не уявляла цього собі. Думала, він просто не цікавиться тим, що я роблю. А ви, Ліндо, ви не ревнуєте свого чоловіка? Я? Звісно, ні. Я цілком йому довіряю. Я вважаю ревнощі притаманні людям хворим, невпевненим у собі, позбавленим самоповаги, людям, які почуваються нижчими і вірять у те, що якась особа може загрожувати їхнім взаєминам. А як ви? Маріанна загорнулася у свій обладунок. Я вже сказала, що вважаю це почуття ідіотським. Так, ви вже це сказали. Але якби ви відкрили, що ваш чоловік зраджує вас, що б ви зробили? Жакоб зблід. Він утримався від того, щоб негайно перехилити келих після мого запитання. Думаю, він щодня зустрічається з ненадійними особами, які помирають від нудьги в себе вдома, де вони приречені на життя пересічне і нудне. Думаю, що й у вас на роботі є такі особи, які не проти замінити роботу репортера на щось цікавіше. Таких багато, відповідаю я без жодних емоцій у голосі. Накладаю собі ще трохи сира фондю. Вона пильно дивиться мені у вічі. Знаю, що вона говорить про мене, але не хочу, щоб мій чоловік щось запідозрив. Я ані трохи не переймаюся нею та Жакобом, який, либонь, не витримав тиску і у всьому зізнався. Мій спокій мене здивував. Мабуть, причина у вині або в монстрі, що прокинувся в мені і утішається всім цим. Думаю, велике задоволення витримати навалу жінки, яка вважає, що знає все. Вона провадила, вмочаючи хліб у розплавлений сир. Як вам відомо, ці жінки, яких ніхто не кохає, не становлять загрозу для мене. Хоча, на відміну від вас двох, я не цілком довіряю Жакобу. Я знаю, він уже зрадив мене кілька разів, бо плоть слабка. Жакоб нервово засміявся, ковтнув іще вина. Пляшка закінчилася. Маріанна зробила знак офіціанту, просячи принести наступну. Але я намагаюся дивитися на це як на частину нормальних взаємин. І якби мого чоловіка не бажали і не переслідували ці волоцюжки, то лише тому, що він був би цілком нецікавим. Знаєте, що я відчуваю замість ревнощів? Напругу. Нерідко я роздягаюся, підходжу до нього гола, розставляю ноги і прошу, щоб він зробив зі мною те саме, що з ними. Іноді прошу його розповісти, що він там витворяв. І його розповіді примушують мене переживати по кілька оргазмів під час сексу.
«Це фантазії Маріанни», – сказав Жакоб не вельми переконливим голосом. «Вона вигадує все. Якось вона мене запитала, чи мені дуже приємно ходити до свінг-клубу в Лозанні». А вже ж, він не жартував, але всі засміялися, включно з нею. На свій жах я усвідомила, що Жакобу страшенно подобається, коли його називають невірним чоловіком. Мій чоловік здався дуже зацікавленим відповіддю Маріанни і попросив, щоб вона розповіла трохи більше про напругу, яку вона відчуває, коли довідується про позашлюбні пригоди свого чоловіка. Він попросив також адресу свінг-клубу і подивився на мене блискучими очима. Сказав, що нам уже варто поекспериментувати з різними речами. Я не зрозуміла, чи він лише намагається розрядити майже нестерпний клімат, що утворився за столом, чи і справді зацікавився сексуальними експериментами. Маріанна сказала, що адреси клубу не знає, але якщо він дасть їй свій телефон, то вона її надішле. Настав час мені увійти в дію. Я сказала, що загалом ревниві особи намагаються приховувати це прилюдно. Вони полюбляють робити різні натяки з метою здобути якусь інформацію про поведінку партнера. Але вони наївні, якщо сподіваються щось і справді довідатися. Я, наприклад, могла б мати роман із її чоловіком, але вона ніколи про це не знала, бо я не така ідіотка, щоб потрапити в пастку. Тон мого голосу трохи змінився. Мій чоловік подивився на мене, здивований такою відповіддю. «Любове моя, тобі не здається, що ти зайшла надто далеко?» «Ні, не здається. Не я почала цю розмову і не знаю, куди прагне добутися пані Кеніг. Але відколи ми сюди увійшли, вона щось натякає і мені це обридло. До речі, хіба ти не помітив, що вона не відриває від мене погляду і примушує нас розмовляти на тему, яка нікого не цікавить, крім неї?» Маріанна подивилася на мене з переляком. Мабуть, вона не сподівалася такої реакції, бо звикла все тримати під контролем. Я сказала, що знала багато людей, одержимих ревнощами, але ревнували вони не тому, що їхній чоловік або їхня дружина вдавалися до перелюбу, а тому, що вони не постійно перебували в центрі його або її уваги, як їм хотілося б. Жакоб покликав офіціанта і попросив рахунок. Чудово. Зрештою, це вони нас сюди запросили і мусять узяти витрати на себе. Я подивилася на годинник і вдала великий подив. Уже минув той час, на який ми домовилися з нянькою. Я підвелася, подякувала за вечерю і пішла до гардеробу по куртку. Розмова вже перейшла на дітей і на ту відповідальність, якої вони вимагають. «Вона і справді подумала, що я говорю про неї?» Наважилася Маріанна запитати в мого чоловіка. «Звичайно, ні. Для цього не було підстав». Ми вийшли на свіже повітря, багато не розмовляючи. Я була роздратована, стривожена і сердито відповіла, що так вона говорила про мене. Ця жінка така нервова, що в день виборів уже робила подібні натяки. Вона завжди втручається в усі розмови, либонь помирає від ревнощів за ідіота, який вважає своїм обов'язком поводитися так, як вона йому наказує, і якого вона контролює залізною рукою, щоб забезпечити йому майбутнє в політиці, хоч насправді це вона хотіла б постійно стовбичити на трибуні, говорячи, що є правильним, а що хибним. Мій чоловік сказав, що я багато випила і повинна заспокоїтися. Ми проминули собор. Туман знову накрив місто, і воно зробилося схожим на сцену із фільму жахів. Я уявила собі, що Маріанна чатує на мене десь на розі вулиці з кинджалом у руках, як було в середньовічній Женеві, що постійно воювала з французами. Ні холод, ні прогулянка мене не заспокоїли.
Ми взяли таксі, і коли приїхали додому, я відразу пішла до кімнати і проковтнула 2 пігулки валіуму, поки чоловік розплачувався з нянькою і вкладав дітей спати. Я проспала 10 годин. Наступного дня, коли я підвелася для ранкової рутини, мені здалося, що чоловік почав ставитися до мене не так ніжно, як зазвичай. Ця зміна була майже непомітною, та, очевидно, якась учорашня подія зіпсувала йому настрій. Я не знала, що робити. Ніколи я ще не приймала по 2 заспокійливі пігулки за один раз. Я перебувала в стані певної летаргії, яку, звичайно, не можна було рівняти із самотністю та нещасливістю. Я вийшла з дому, щоб їхати на роботу, і автоматично перевірила свою мобілку. Там було послання від Жакоба. Мені не хотілося це читати, але цікавість завжди сильніша за злопам'ять. Він надіслав повідомлення сьогодні вранці, дуже рано. «Ти все зіпсувала. Вона і на думці не мала, що між нами може щось бути. Але тепер вона в цьому певна. Ти потрапила в пастку, якої вона не ставила». Я мусила шукати собі ліки в супермаркеті, роблячи там покупки для дому як жінка, яку не люблять і нехтують. Маріанна мала рацію, мені цього мало. Що я маю, крім примітивних сексуальних розваг із чоловіком, який спить в одному ліжку з нею? Я веду машину небезпечно, бо мені не вдається зупинитися і поплакати, а сльози перешкоджають бачити інші автомобілі. Вони весь час сигналять навколо мене. Намагаюся їхати повільніше, але тоді чую ще більше гудків і ще більше протестів. Якщо було дурістю дозволити Маріанні щось запідозрити, то ця дурість була тим більшою, що я маю чим ризикувати – своїм чоловіком, своєю родиною, своєю працею. Поки я веду машину під запізнілим впливом 2 заспокійливих пігулок і з нервами на крайній межі, до мене доходить, що тепер я ризикую і власним життям. Зупиняюся в одному з провулків і даю волю сльозам. Мої схлипування лунають так гучно, що хтось наближається і запитує, чи мені не потрібна допомога. Я кажу, що ні, і та людина йде. Але правда в тому, що допомоги я потребую, і багато. Я поринаю у свій внутрішній світ, у море багнюки, яка там зібралася, і не можу випливти на поверхню. Я помираю від ненависті до себе. Певно, Жакоб уже оклигав після вчорашньої вечері і більше ніколи не захоче мене бачити. Провина моя. Це я захотіла вийти за власні межі, завжди думаючи, що мене підозрюють, що люди не довіряють мені. Можливо, варто зателефонувати йому і попросити пробачення, але я знаю, він не стане мене слухати. Чи ліпше зателефонувати своєму чоловікові і запитати, чи все в нього гаразд? Я знаю його голос, знаю, коли він роздратований і напружений, хоч він і вміє контролювати себе. Але я не хочу нічого в нього запитувати. Я боюся. Шлунок у мене перевертається, руки міцно вчепилися в кермо, і я дозволяю собі плакати голосніше, ніж можу, кричати, влаштовувати скандал у єдиному безпечному для мене місці – своєму автомобілі. Людина, яка підходить до мене, тепер спостерігає здалеку, боячись, щоб я не утнула якусь дурницю. Ні, я не утну нічого. Я хочу лише поплакати. Це не так багато, хіба ні? Я відчуваю, що сама себе одурила. Хочу повернутися назад, але знаю, це неможливо. Хочу скласти план, щоб повернути собі втрачену територію, але неспроможна мислити логічно. Єдине, що я можу, це плакати, відчувати сором і ненависть. Як я могла бути такою наївною?
Вважати, що Маріанна дивиться на мене і говорить ті речі, про які вона вже знає. Бо я почувалася винною, злочинною. Хотіла її принизити, знищити її в присутності її чоловіка, щоб він більше ніколи не дивився на мене як на розвагу. Я знаю, що не кохаю його, але він потроху повертав мені втрачену радість і витягував мене з колодязя самоти, у який я занурилася вже по шию. А тепер я бачу, що ці дні минули назавжди. Я мушу повернутися до реальності, до супермаркету, до завжди однакових днів, до нагляду за домом, раніше таким важливим для мене, який згодом перетворився на в'язницю. Я повинна зібрати черепки, які залишилися від мене. Можливо, признатися своєму чоловікові в усьому, що зі мною відбулося. Я знаю, він мене зрозуміє. Він чоловік добрий, інтелігентний, він завжди ставив родину на перше місце. Але якщо він мене не зрозуміє, якщо вирішить, що годі, що ми дійшли до межі і що він стомився жити з жінкою, яка раніше нарікала на депресію, а тепер жаліється, що втратила коханця? Схлипування урвалися. Тепер я думала. Незабаром мене чекає робота, і я не можу просидіти цілий день у цьому провулку з домашніми вогнищами щасливих родин, із кількома різдвяними прикрасами на дверях, і з людьми, які ходять туди-сюди, не помічаючи, що я тут. Вони бачать, як руйнується мій світ, і не можуть зробити нічого. Я повинна поміркувати. Повинна скласти список пріоритетів. Чи зможу протягом наступних днів, місяців і років вдавати, ніби я віддана своїй родині жінка, а не поранений звір? Дисципліна ніколи не була моєю перевагою, але я не можу поводитися як особа неврівноважена. Я втираю сльози і дивлюся вперед. Мені треба зрушити автомобіль із місця, але, мабуть, ні. Треба зачекати трохи ще. Якщо й існує причина радіти тому, що сталося, то це те, що я стомилася жити брехнею. Допоки мій чоловік нічого не підозрюватиме. Чи чоловіки помічають, коли їхні дружини вдають оргазм? Може і так, але я не знаю, як про це довідатися. Я покинула автомобіль. Заплатила за довший час стоянки, ніж мені було треба. Отже, тепер я зможу поблукати, не обираючи напрямку. Я зателефонувала в редакцію і поквапно пояснила свою відсутність. Одне з дітей захворіло на діарею, і я повинна відвести його до лікаря. Мій шеф повірив мені, адже швейцарці не брешуть. Але я збрехала. Я тепер брешу щодня. Я втратила самолюбство і не розумію, куди йду. Швейцарці живуть у реальному світі. Я живу у світі фантазій. Швейцарці вміють розв'язувати свої проблеми. Неспроможна розв'язати свої, я створила ситуацію, у якій маю ідеальну родину і досконалого коханця. Я блукала по місту, яке люблю, з його закладами і крамницями, які, крім закладів, призначених для туристів, здавалося, зупинилися в 50-х роках минулого століття і не мають жодного наміру модернізуватися. Панує холод, але, слава Богу, немає вітру, що робить температуру стерпною. Намагаючись себе розважити і трохи заспокоїтися, я заходжу до книгарні, до м'ясної крамниці і до крамниці одягу. Щоразу, коли я знову виходжу на вулицю, відчуваю, що низька температура допомагає погасити полум'я, на яке я перетворилася. Чи можливо налаштувати себе кохати певного чоловіка? Звичайно, можливо. Проблема в тому, щоб забути чоловіка хибного, який увійшов, не прохаючи дозволу, бо побачив, що двері відчинені. Чого я, власне, хотіла, зав'язавши стосунки із Жакобом?
Адже я від самого початку знала, що наші взаємини приречені, хоч і не могла собі уявити, що вони закінчаться в такій принизливій манері. Можливо, я хотіла саме того, чого досягла – пригоди і радості. Чи, може, я хотіла більшого – жити з ним, допомогти йому робити кар'єру, надати йому підтримку, якої він, схоже, уже не мав від дружини, ніжність, якої він не знав під час наших перших 2 зустрічей. Вирвати його з дому, як виривають квітку із чужого саду, і посадити його на моїй ділянці, хоч і знаючи, що квіти не витримують такого ставлення. Мене затопила хвиля ревнощів, але цього разу сліз не було, була лише лють. Я відчула себе на зупинці автобуса. Дивлюся на людей, які виходять і заходять, надто заклопотані у своїх світах, таких крихітних, що вони вміщаються на екрані мобілки, від якої ці люди не відривають ані очей, ані вух. Автобуси прибувають і відбувають. Люди виходять із них і швидко йдуть геть, мабуть, рятуючись від холоду. Інші повільно заходять до автобуса, не прагнучи потрапити додому, на службу, до школи. Але ніхто не виявляє ані гніву, ані ентузіазму. Вони не здаються ані щасливими, ані сумними. Це лише стражденні душі, які машинально виконують місію, призначену їм Усесвітом у той день, коли вони народилися. Згодом я змогла трохи розслабитися. Пробувала зрозуміти кілька причин, від яких у мене розламувалася голова. Одна з них пов'язана з ненавистю, яка напливає і відпливає, наче автобуси, які відходять від цієї зупинки. Чи можливо, щоб я втратила найдорожче у своєму житті – мою родину? Я переможена в битві за пошук щастя, і це мене не принижує, але перешкоджає мені бачити дорогу, що чекає на мене попереду. А мій чоловік? Я повинна відверто поговорити з ним сьогодні, признатися в усьому. Я маю враження, що це мене визволить, хай і доведеться терпіти тяжкі наслідки. Я стомилася брехати йому, шефові, собі самій. Знаю, що тепер я не хочу про це думати. Більше, ніж будь-яке інше почуття, мої думки заполонили ревнощі. Я не можу нікуди поїхати від цієї зупинки автобуса, бо відчуваю, що по всьому моєму тілу перебігає електричний струм. Я ніяк не можу його позбутися. Отже, вона полюбляє слухати історії про його невірність, коли лежить у ліжку з чоловіком, роблячи з ним те, що він робив зі мною? Коли він узяв презерватив на нічному столику під час нашої першої зустрічі в тому готелі, я мусила дійти висновку, що він мав інших жінок. З огляду на такий спосіб, яким він мною заволодів, я не мала підстав сумніватися, що я одна з них. Багато разів я виходила з того клятого готелю з цим почуттям, говорячи самій собі, що ніколи туди не повернуся, і усвідомлюючи, що це тільки одна з моїх чергових брехень, і якщо він зателефонує, я завжди буду готова на той день і на ту годину, які він мені запропонує. А тож, я все це знала і намагалася переконати себе, що шукаю лише сексу та пригод. Але то була неправда. Сьогодні я зрозуміла, що хоч заперечувала це в усі мої безсонні ночі та порожні дні, я була закохана. Так, була закохана. Божевільно закохана. Я не знаю, що тепер робити. Я собі уявляю, а насправді переконана в цьому, що всі одружені завжди відчувають таємний потяг до когось. Це заборонено, а загравання із забороненим робить життя цікавим. Але існує не так багато людей, які розвивають у собі це почуття. Лише кожен сьомий, як я прочитала в газетній статті.
І я думаю, що лише 1 зі 100 дозволяє, щоб фантазія занесла його так далеко, як вона занесла мене. Для більшості це лише дрібна пристрасть, поза як кожен знає від самого початку, що вона не триватиме довго. Трохи емоцій, щоб зробити секс еротичнішим і почути крики «Я тебе кохаю» під час оргазму. Нічого більшого. А якби мій чоловік знайшов собі коханку, як би я реагувала? Я повелася б радикально. Я сказала б, що життя поставилося несправедливо до мене, що я нічого не варта, старію, влаштувала б скандал, не переставала б плакати від ревнощів, а насправді йому позаздрила б. Йому пощастило, а мені – ні. Вийшла б, гримнувши дверима о тій самій годині, і пішла б із дітьми в дім своїх батьків. Але через 2 або 3 місяці розкаялася б, стала б шукати якийсь привід, щоб повернутися, і подумала б, що він теж цього хоче. Через 4 місяці мене б уже опанував страх перед необхідністю починати життя спочатку. Я зробила б спробу попросити його, щоб він дозволив мені повернутися задля добра дітей. Але було б уже пізно. Він жив би з коханкою, значно молодшою і сповненою енергії, вродливою, яка повернула б йому радість життя. Задзвонив телефон. Мій шеф запитав, як почувається мій маленький син. Я сказала, що перебуваю на зупинці автобуса і не можу добре його чути, але все гаразд і скоро я повернуся в редакцію. Налякана людина не бачить дійсності. Вона воліє ховатися у своїх фантазіях. Я не можу перебувати в цьому стані більш як годину. Я повинна взяти себе в руки. Мене чекає робота, і, можливо, вона мені допоможе. Від автобусної зупинки я повернулася до свого автомобіля. Дивлюся на опале листя на землі. Думаю, що в Парижі його вже прибрали. Але ми в Женеві, місті значно багатшому, і воно досі тут. Колись це листя було частиною дерева, яке скинуло його із себе і готується до відпочинку. До речі, чи піклується дерево про ту зелену мантію, яка його накривала, живила і дозволяла йому дихати? Ні. Чи думає воно про тих комах, які жили в його вітах і допомагали запилювати його квіти, підтримуючи природу живою? Ні. Дерево думає тільки про себе. Такі речі, як листя і комахи, воно скидає, коли йому треба. Я один із тих листочків на поверхні міста, який жив, думаючи, що житиме вічно, і помер, сам не знаючи чому. Який любив сонце і місяць і довго спостерігав за цими автобусами, що змагалися у швидкості з трамваями, які торохтіли по рейках, і ніхто ніколи не мав делікатності попередити його, що існує зима. Він скористався максимумом можливостей, аж поки одного дня пожовкнув і дерево попрощалося з ним. Воно попрощалося зі своїми листочками, знаючи, що вони більше ніколи не повернуться до нього, і попросило допомоги у вітру, щоб він відкинув їх від їхнього гілля якомога швидше і відніс якнайдалі. Дерево знає, що воно ростиме лише в тому випадку, якщо зможе добре відпочити. І якщо воно ростиме, його шануватимуть, і на ньому зможуть розпуститися ще гарніші квіти. Треба їхати. Найкращим лікуванням для мене буде праця, бо я вже виплакала всі сльози, які в мене були, і вже передумала все, що мала передумати. Але й це не допомогло мені звільнитися ні від чого. Я пройшла бездумно, як автомат, на ту вулицю, де поставила свою машину, і натрапила на одного з гвардійців у червоному і синім однострої, який зривав за допомогою якогось апарата номер із мого автомобіля. «Це ваша машина?» «Моя».
Він продовжив свою роботу, не сказавши ні слова. Знята пластина з номером уже стала частиною системи поліційних штрафів, тобто вона надійде до центрального управління, де буде зареєстрована і стане джерелом листування. Мені надійде кілька листів в офіційному целофановому конверті поліції. Я матиму 30 днів, щоб заплатити 100 франків, але я зможу заперечити штраф, витративши 500 франків на адвокатів. Ваша машина стояла на 20 хвилин довше. Максимальний період тут – півгодини. Я згідно киваю головою. Бачу, він здивований. Я не благаю його, щоб він повернув мені номер, обіцяючи більше ніколи так не робити. Я не кинулася бігти, коли побачила, що він тут. Я не виявила жодної з реакцій, до яких він звик. Він дістав чек з апарата, який зірвав мій номер, ніби ми були в супермаркеті. Поклав його в пластиковий конверт, щоб захистити від негоди, і пішов до вітрового скла, щоб його там приліпити. Я натиснула на кнопку на ключах, і світло заблимало, показуючи, що дверцята відімкнені. Він усвідомив, яку дурницю й готовий зробити, але, як і я, поводився як автомат. Клацання дверцят розбудило його, і тоді він підійшов до мене і віддав мені в руки квитанцію на штраф. Ми обоє були задоволені. Він тому, що не почув від мене жодних протестів, а я тому, що бодай трохи здобула те, на що заслуговувала – покарання. Я не знаю, але скоро знатиму, чи мій чоловік володіє надзвичайним самоконтролем, чи він справді не надав ніякого значення тому, що відбулося. Я повернулася додому у звичайний час після цілого дня роботи, протягом якого робила найтривіальніші вчинки у світі. Брала інтерв'ю про тренування пілотів, про надмір різдвяних ялинок на ринку, про запровадження електронних команд на перехрестях залізниці. Це принесло мені велику радість, бо я не мала ані фізичних, ані психологічних умов, щоб багато думати. Я приготувала вечерю, ніби це був звичайний рутинний вечір із тих, які ми вже прожили разом. Трохи посиділи перед телевізором. Діти ще раніше пішли у свою кімнату по свої пігулки і свої ігри, де вони вбивали терористів або військових залежно від того, який був день. Я поклала посуд у посудомийницю. Чоловік спробував укласти дітей до ліжка. Досі ми розмовляли лише про наші обов'язки. Я не пам'ятаю, чи ми щодня розмовляли про щось подібне, чи лише сьогодні, бо він здався мені трохи дивним. Незабаром я знатиму, чи це так. Поки він був там, на горі, я розпалила камін уперше в цьому році. Дивитися на вогонь мене заспокоює. Я з'ясую, що він уже знає, але мені потрібні всі союзники, яких я можу мати. Тому я відкуркувала ще одну пляшку вина. Приготувала кілька видів сиру. Випила перший ковток вина, не відриваючи погляду від полум'я. Не відчувала ані тривоги, ані страху. Треба кінчати це подвійне життя. Хай там що сьогодні станеться, це буде для мене краще. Якщо наш шлюб має закінчитися, хай так і буде. Хай він закінчиться в цей осінній день, коли ми дивитимемося на вогонь і розмовлятимемо як цивілізовані особи. Він спустився вниз, побачив наготовлену вечерю і нічого не запитав. Сів поруч зі мною на канапу і теж втупився у вогонь. Випив своє вино, і я хотіла долити йому ще, але він зробив знак рукою, показавши, що йому досить. Я зробила ідіотське зауваження. Сьогодні температура нижче від 0. Він ствердно кивнув головою. Я вирішила взяти ініціативу на себе. Я жалкую про те, що сталося вчора під час вечері. Це була не твоя провина. То дуже дивна жінка,
Будь ласка, більше не клич мене на такі зустрічі». Його голос здавався спокійним. Але всі, навіть діти, знають, що після найшаленішої бурі настає хвилина, коли вітер стихає і все здається абсолютно нормальним. Я наполягаю на цій темі. Маріана висловила ревнощі, ховаючись під маскою розвинутої і ліберальної жінки. Це правда. Ревнощі – почуття, яке примушує нас сказати: «Ти можеш утратити все, чого з таким зусиллям домагався». Вони залишають нас сліпими до всього іншого, до щасливих хвилин і до всього, створеного протягом тих хвилин. Як відбувається, що ненависть може затьмарити все попереднє життя подружжя? Він готує терен, щоб я могла сказати йому все, що хочу сказати. Провадить. Усі переживають такі дні, коли кажуть: «На жаль, моє життя не зовсім відповідає моїм сподіванням». Та коли життя запитає його, а що він для цього зробив, то якою буде його відповідь? Це ти мене запитуєш? Ні, я запитую самого себе. Ніщо не відбувається без зусилля, і треба мати віру. Для цього ми повинні обвалити бар'єри упереджень, а це вимагає мужності. Щоб мати мужність, треба подолати страх. І щоб так тривало і надалі. Ми повинні жити в мирі з нашою буденністю. Нам не слід забувати, що життя на нашому боці. Воно також хоче бути кращим. Ми повинні допомогти йому. Я перехиляю ще один келих вина. Він підкладає дрова в камін. Коли ж я наберуся мужності признатися? Проте не схоже, щоб він дозволив мені заговорити. Мріяти не так легко, як здається. Навпаки, це може бути небезпечно. Коли ми мріємо, то запускаємо в рух могутню енергію і вже не можемо добути із себе правдиве відчуття свого життя. Коли ми мріємо, то робимо вибір, яку ціну нам заплатити. Тепер, чим довше я затримаюся, тим більше страждання завдам нам обом. Я підняла келих, зробила ковток і сказала, що є річ, яка завдає великої муки моїй душі. Він відповів, що ми вже розмовляли про це в Ле Валоні, коли я відкрила йому своє серце і розповіла про свій страх перед депресією. Я відповіла, що хочу заговорити не про це. Проте він урвав мене і продовжив свої міркування. Гонитва за мрією має свою ціну. Мрія може вимагати, щоб ми відмовилися від своїх звичок, може примусити нас долати труднощі, може заводити нас в оману тощо. Проте, хоч би як дорого вона нам коштувала, вона ніколи не має вищу ціну, аніж мусить платити той, хто не жив. Бо ця людина може одного дня подивитися назад і почути, як її власне серце каже: «Ти змарнував своє життя». Ти не полегшив ситуацію для мене. Припустімо, те, що я хочу сказати, не дурниці, а щось справді конкретне, справжнє, загрозливе. Він засміявся. Я контролюю ревнощі, які почуваю до тебе, і тому почуваюся щасливим. А знаєш чому? Бо я повинен показати себе гідним твого кохання. Я повинен боротися за наш шлюб, за наш союз. І це не має нічого спільного з нашими дітьми. Я кохаю тебе. Я витерплю все, абсолютно все, аби постійно мати тебе поруч. Але я не можу одного дня перешкодити тобі піти від мене. Тому, коли цей день настане, ти будеш вільна покинути мене і піти шукати своє щастя. Моє кохання до тебе сильніше за все, і я ніколи не стану перешкоджати тобі бути щасливою. Мої очі наповнилися слізьми. Я досі не могла зрозуміти, про що він говорить.
Чи це просто розмова про ревнощі, чи він відповідає на свої внутрішні сумніви і хоче надати мені повну волю? «Я не боюся самотності», – сказав він. «Я боюся жити, обманюючи себе, бачити реальність такою, як я хочу, щоб вона була, а не такою, якою вона справді є». Він узяв мене за руку. «Ти благословення мого життя. Може, я й не найкращий чоловік у світі, бо майже ніколи не демонструю своїх почуттів, і знаю, що тобі цього бракує. Знаю також, що через це ти можеш сумніватися, що є для мене важливим, почуватися непевною, щось подібне. Але все не так. Ми повинні частіше сидіти перед каміном і розмовляти про все на світі, крім ревнощів, бо це мене не цікавить. А чого б нам не вирушити в мандри, тільки ми вдвоє? Відсвяткувати Новий рік в іншому місті або й у тому місті, яке ми вже знаємо. Але діти... Я певен, що бабуся з дідом будуть щасливі доглянути їх. І насамкінець він сказав: «Коли ти кохаєш, то мусиш бути підготовлений до всього, бо кохання як калейдоскоп на кшталт того, яким ми гралися в дитинстві. Воно перебуває в постійному русі і ніколи не повторюється. Той, хто цього не розуміє, приречений страждати через щось таке, що існує тільки для того, аби зробити нас нещасливими. А знаєш, що є гіршим? Такі люди, як та жінка, завжди заклопотані тим, що думають інші про їхній шлюб. Як на мене, то це не має значення. Для мене важливо тільки те, що думаєш ти». Я поклала голову йому на плече. Усе, що я мала намір йому сказати, втратило вагу. Він знає, що зі мною відбувається, і вміє подивитися на цю ситуацію так, як я не змогла б ніколи. Усе просто. Відтоді, як ти перестав діяти ідеально, здобути чи втратити гроші на фінансовому ринку тобі дозволено. Екс-магнат намагався тримати позу найбагатших людей світу. Але його фортуна випарувалася менш ніж за рік після того, як великі фінансисти відкрили, що він продає мрії. Я вдавала інтерес до того, що він каже. Зрештою, це я попросила шефа надати мені місце в газеті для серії матеріалів про пошук засобів від стресу. Минув тиждень, відколи я одержала послання від Жакоба, де він написав, що я зіпсувала все. Тиждень відтоді, як я, плачучи, блукала вулицями і мусила заплатити штраф за порушення правил паркування автомобіля. Тиждень від тієї розмови з моїм чоловіком. Ми повинні знати, як продати ідею. Саме в цьому полягає успіх кожної людини. Уміти продати те, що ти хочеш продати. Провадив екс-магнат. Мій любий, попри твою помпу, твою ауру серйозності та твій номер люкс у цьому шикарному готелі, попри твій розкішний вигляд та одяг, бездоганно скроєний лондонським кравцем, твою усмішку і твоє волосся, ретельно пофарбоване, щоб залишити кілька сивих пасом і створити враження природності, попри ту впевненість, із якою ти розмовляєш і рухаєшся, одне я розумію краще, ніж ти. Оголосити про те, що ти продаєш ідею, не досить. Треба знайти того, хто її купить. Це має сенс для бізнесу, для політики і для кохання. Я уявляю собі свого любого екс-мільйонера, який слухає, що я йому кажу. Ти маєш графіки, асистентів, виставки, але люди полюбляють результати. Кохання також любить результати, хоч усі і запевняють, що ні, але акт кохання виправдовує сам себе. Чи справді так? Чи можу я йти через англійський сад у своєму шкіряному піджаку, купленому тоді, коли мій чоловік їздив до Росії, дивлячись на осінь, дивлячись на небо, усміхаючись і кажучи:
«Я кохаю і цього досить». Це буде правда? Звичайно, ні. Я кохаю, але натомість прагну мати цілком конкретні речі – руки, поцілунки, гарячий секс, мрію, яку я могла б поділити, можливість створити нову родину, виховати своїх дітей, постаріти поруч із коханою особою. Ми повинні мати дуже очевидну мету за кожним своїм кроком, пояснює патетична постать, що сидить переді мною, з вочевидь довірливою усмішкою. Схоже, я знову граюсь у божевілля. Починаю прив'язувати абсолютно все, що чую або читаю, до своєї любовної ситуації, навіть інтерв'ю з цим набридливим та банальним персонажем. Я думаю на цю тему по 24 години на добу, ідучи вулицею, готуючи їжу або гайнуючи дорогоцінні хвилини свого існування, щоб слухати речі, які замість розважати підштовхують мене ще ближче до безодні, у яку я намагаюся не звалитися. Оптимізм є заразливим. Екс-магнат не припиняє розмовляти, упевнений, що він мене переконає, що я опублікую це в газеті, і він почне вибиратися зі своєї ями. У такий спосіб найлегше брати інтерв'ю в людей. Досить поставити їм одне запитання, і вони говоритимуть протягом години. На відміну від моїх розмов із кубинцем, цього разу я не приділяю уваги жодному слову опитуваного. Магнітофон увімкнений, і потім я скорочу цей монолог до 600 слів чи приблизно скількох, тобто приблизно до 4 хвилин розмови. «Оптимізм – річ заразлива», – стверджує він. Якби було так, то досить було б підійти до коханого із широкою усмішкою, сповненою планів та ідей, і знати, як йому все це передати. Такий спосіб годиться? Ні. Заразливим є також страх, постійний страх ніколи не зустріти того, хто супроводжуватиме нас до кінця днів. І в ім'я цього страху ми спроможні зробити все, що завгодно, прийняти хибну особу і переконати себе, що вона та єдина, яку Бог поставив на нашій дорозі. За короткий час пошук безпеки перетворюється на щире кохання. Речі стають менш гіркими і важкими, а свої почуття ми складаємо в ящик, щоб запхати їх у глиб шахти в нашій голові, де вони залишаються захованими і невидимими назавжди. Деякі люди кажуть, що я один із чоловіків, найтісніше пов'язаних зі своєю країною. Я знаю інших підприємців, політиків, промисловців. Зміни на моїх підприємствах триватимуть короткий час. Незабаром ви станете свідком мого повернення. Я теж особа пов'язана з багатьма, знайома з тими самими людьми, з якими знайомий він. Але я не хочу готувати своє повернення. Хочу тільки цивілізовано розлучитися з одним із цих людей. Бо речі, які не закінчуються в очевидний спосіб, завжди залишають двері відчиненими, залишають недосліджену можливість, залишають шанс, що все може стати таким, як і було. Ні, я до цього не звикла, хоч і знаю багато людей, які обожнюють таку ситуацію. Що я зрештою роблю? Порівнюю економіку з коханням? Намагаюся встановити стосунки між світом фінансів і світом почуттів? Минув тиждень, відколи я не мала новин від Джакоба. Минув тиждень і відтоді, як мої взаємини з чоловіком стали нормальними після ночі, яку ми просиділи перед каміном. Чи вдасться нам двом відбудувати наш шлюб? До весни цього року я була нормальною людиною. Одного дня відкрила: усе, що я маю, може зникнути будь-якої години. І замість відреагувати на це як розумна особа, я вдарилася в паніку. Це привело мене до інерції, до апатії.
до неспроможності діяти і змінюватися. І після багатьох безсонних ночей, багатьох днів, коли я не бачила в житті жодної радості, я зробила саме те, чого найбільше боялася. Перейшла на протилежний бік життя, знехтувавши небезпеку. Я знаю, що не одна, що люди мають таку тенденцію до саморуйнування. Унаслідок випадковості чи тому, що життя хотіло випробувати мене, я знайшла чоловіка, який схопив мене за волосся, як у прямому сенсі, так і у фігуральному. Струснув мене, обтрусив від пилюки, яка вже вкривала мене, і дозволив знову вдихнути повітря. Усе було абсолютно фальшивим. Різновид щастя, яке переживають люди, залежні від хімічних препаратів, коли наковтаються наркотиків. Рано чи пізно ефект минає, і розпач лиш посилюється. Екс-магнат заговорив про гроші. Я нічого в нього про це не запитувала, але він сам порушив цю тему. Він має величезну потребу сказати, що не бідний, що може жити своїм життям протягом багатьох десятків років. Я більше тут не витримаю. Подякувала співрозмовникові, вимкнула магнітофон і пішла взяти свою куртку. «Ви вільні сьогодні ввечері? Ми можемо взяти чогось випити і закінчити цю розмову?» – запропонував він. Зі мною не вперше таке відбувається. Насправді це майже правило в моєму житті. Я розумна і інтелігентна. Лише пані Кенніг цього не визнає. І вже не раз використовувала свої чари для того, щоб певні люди заговорили зі мною про те, про що з журналістами зазвичай не говорять, бо не хочуть, щоб ці відомості були опубліковані. Але чоловіки, ох, чоловіки, вони роблять усе можливе і неможливе, аби приховати свою вразливість, і будь-яка 18-річна дівчина може маніпулювати ними без особливих зусиль. Я подякувала за запрошення і сказала, що вже маю домовленість на сьогоднішній вечір. Мала спокусу запитати, як його остання коханка відреагувала на хвилю негативних відомостей про нього і про крах його імперії. Проте це можна було уявити, і такий матеріал не цікавив газету. Я перейшла через вулицю і пішла до англійського саду, де уявляла себе кілька хвилин тому. Я дійшла до кафе «Морозива» на розі вулиці 31 грудня. Мені подобається назва цієї вулиці, бо вона завжди нагадує мені, що рано чи пізно черговий рік закінчиться, і я зможу дати великі обіцянки на наступний. Я взяла морозиво з фісташками і шоколадом, підійшла до каси, заплатила за морозиво, дивлячись на символ Женеви – водограй, який б'є струменем води в небо, створюючи завісу дрібних крапель перед моїм обличчям. Туристи підходять і роблять фотографії, які погано освітлені. Чи не краще купити поштову листівку? Я відвідала багато пам'ятників у світі. Пам'ятники величних чоловіків, чиї імена давно забуто, але які вічно сидять верхи на своїх гарних конях. Жінок, що підіймають корони або мечі в небо, символізуючи перемоги, про які вже й не розповідається в шкільних підручниках. Самотні діти без імені, вирізьблені в камені, які втратили свою невинність, поки мусили позувати якомусь скульптору, чиє ім'я історія також давно забула. Здебільшого, за рідкісними винятками, статуї позначають не місто, а цілком несподівані речі. Коли Ейфель спорудив сталеву вежу для виставки, він навіть не мріяв про те, що його витвір стане символом Парижа, незважаючи на Лувр, Тріумфальну арку, величні сади. Висока дама репрезентує Нью-Йорк. Міст, яким не часто ходять, є символом Сан-Франциско. Інший міст, який перетинає Тежу,
зображений на поштових листівках Лісабона. Барселона має недобудований собор, який вважають її найвизначнішою пам'яткою. І те саме з Женевою. Саме в цьому місці озеро Леман зустрічається з річкою Роною, утворюючи могутній потік. Щоб використати гідравлічну силу, ми вміємо використовувати речі, була споруджена гідроелектрична станція. Та коли робітники поверталися додому і перекрили клапани, тиск води виявився надто потужним і турбіни перестали обертатися. Аж поки одному інженерові спало на думку збудувати водограй, який узяв на себе зайвий натиск води. З часом інженери розв'язали проблему, і водограй став непотрібним. Але на плебісциті городяни вирішили зберегти його. Місто мало вже багато водограїв, а цей був розташований посеред озера. Як зробити, щоб він був видимий? Ось так був збудований мінливий монумент. Були закладені потужні бомби, і сьогодні вдень там б'є могутній фонтан, який викидає 500 літрів води за секунду зі швидкістю близько 200 км за годину. Кажуть, і це вже підтверджено, що його видно з літака, який летить на висоті 10 тисяч метрів. Він не має спеціального імені. Його називають просто водограєм і вважають символом міста, попри всі скульптури чоловіків на конях, героїчних жінок, самотніх дітей. Одного разу я запитала в Денісе, швейцарської дослідниці, що вона собі уявляє, дивлячись на водограй. «Наше тіло майже все складається з води, крізь яку проходять електричні розряди, що надають інформацію. Серед них є ті, що називаються коханням, і вони проникають у весь організм. Кохання змінює все. Я думаю, що символ Женеви є найгарнішим монументом кохання, створеним людиною, бо він ніколи не буває однаковим». Я дістала мобілку і зателефонувала до кабінету Жакоба. Я, звичайно, могла б зателефонувати на його персональний номер, але не захотіла. Поговорила з його асистентом і попередила, що їду зустрітися з ним. Асистент мене знає. Він попросив, щоб я почекала на лінії, він мені відповість. Через хвилину він знову озвався і попросив пробачення, але розклад порядку денного перевантажений. Я можу приїхати лише на початку наступного року. Я сказала, що ні, мені треба зустрітися з ним негайно. Справа термінова. Справа термінова не завжди відчиняє двері. Але в цьому випадку мої шанси вельми непогані, подумала я. Цього разу асистент затримався на 2 хвилини. Запитав, чи мене влаштує початок наступного тижня. Я сказала, що буду через 20 хвилин. Подякувала і від'єдналася. Жакоб попросив мене негайно вдягтися. Зрештою, його кабінет – це публічне місце, утримуване на державні гроші, і якщо мене викриють, то він може загриміти до в'язниці. Я уважно дивилася на стіни в дерев'яних панелях із гарними фресками на стелі. Лежала собі й далі, цілком гола, на шкіряній канапі, уже досить потертій від часу. Він ставав дедалі нервовішим. Він був у піджаку і краватці і стривожено поглядав на годинник. Година обіду закінчувалася. Його особистий секретар уже повернувся. Він делікатно постукав у двері, почув у відповідь «У мене нарада» і більше не наполягав. Відтоді минули вже 40 хвилин, забравши із собою чергу кількох людей, які прийшли до нього на прийом. Коли я прийшла, він привітав мене 3 поцілунками і формальним жестом показав на крісло перед його столом. Для моєї жіночої інтуїції було неважко зрозуміти, що він неабияк наляканий. Яка причина цієї зустрічі? Хіба я не розумію, що в нього напружений графік,
бо незабаром почнеться парламентська сесія і йому треба вирішити кілька нагальних питань. Хіба я не прочитала електронного листа, якого він мені надіслав, повідомивши, що його дружина тепер переконана, між нами щось є. Ми повинні почекати, дозволити подіям охолонути, перш ніж знову почати зустрічатися. Звичайно, я все заперечував. Прикинувся, ніби глибоко шокований її підозрами. Сказав, що вона образила мою гідність, що мені обридла ця недовіра і вона, мовляв, може запитати кожного про мою поведінку. Хіба не сама вона казала, що ревнощі – ознака нижчості? Зробив усе, що міг, а вона мені лише відповіла: «Не прикидуйся дурним, я не нарікаю ні на що і тільки кажу, що зрозуміла, чому ти став останніми днями таким лагідним і шляхетним. Річ у тому…» Він не закінчив фрази. Я підвелася і схопила його за комір. Він думав, що я хочу напасти на нього, але замість цього я вліпила йому довгий поцілунок. Жакоб ніяк не відреагував, бо вирішив, що я прийшла вчинити йому скандал. Але я далі цілувала його в рот, у шию, поки розв'язувала йому краватку. Він мене відштовхнув, я врізала йому ляпаса. «Я лише повинен спочатку замкнути двері. Я теж сумував за тобою». Він перетнув свій чудово декорований кабінет із меблями в стилі 19 сторіччя, повернув у дверях ключ і коли повернувся, я була напівгола, лише в трусах. Зриваючи із себе одяг, він смоктав мої груди. Я застогнала від насолоди. Він затулив мені рот долонею, але я хитала головою і далі тихо стогнала. Моя репутація також була під загрозою, як легко можна зрозуміти, але мені було байдуже. Лише на одну мить ми зупинилися, і я щось сказала. Потім стала навколішки і заходилася облизувати його прутень. Він знову схопив мене за голову, диктуючи ритм. Швидше, дедалі швидше. Але я не хотіла, щоб він утішався лише моїм ротом. Смикнула його на шкіряну канапу, де вже лежала, розставивши ноги. Він нахилився і став лизати мою пуцьку. Коли на мене накотився перший оргазм, я вкусила себе за руку, щоб не закричати. Хвиля втіхи, здавалося, не закінчиться ніколи, і я все кусала і кусала собі руку. Тоді я викрикнула його ім'я, сказала, щоб він увійшов у мене і робив зі мною все, що хоче. Він проник у мене, схопив мене за плечі і став трясти, як дикун. Задер мої ноги на рівень плечей, щоб устромити в мене прутня якнайглибше. Він підсилював ритм, але я наказала йому, щоб він не кінчав. Мені треба було його більше, більше і більше. Він скинув мене на підлогу, поставив раком, як тварину, ударив по сідниці і проник у мене знову, поки моє тіло безконтрольно смикалося в талії. З його приглушеного стогону я зрозуміла, що він от-от закінчить, що він уже не може себе контролювати. Я виштовхала його із себе, повернулася на спину і попросила, щоб він знову запхав у мене прутень, дивлячись мені у вічі і говорячи брудні слова, які ми завжди говорили одне одному, коли кохалися. Я говорила йому найнепристойніші речі з тих, які жінка може говорити чоловікові. Він тихо промовляв моє ім'я, просячи, щоб я казала йому, що кохаю його. Але я говорила йому лише непристойні, брутальні слова, вимагала, щоб він трахав мене як повію, як жінку розпусну, щоб користувався мною як рабинею, що не заслуговує на найменшу пошану. Моє тіло здригалося, смикалося і тремтіло. Втіха накочувалася на мене хвилями. Я спізнала її напад один раз, двічі, поки він контролював себе, щоб подовжити її ще і ще. Наші тіла билися одне об одне, створюючи глухий стукіт, який він уже не намагався стримати,
і який можна було почути за дверима. Втупивши очі в його очі, слухаючи, як він за кожним рухом повторює моє ім'я, я зрозуміла, що він за мить вивергне сім'я, а він був без презерватива. Я ще раз вигнулася, виштовхнувши його із себе, і попросила, щоб він вивергнув його на моє обличчя, на мій рот, повторюючи, що кохає мене. Жакоб зробив точно те, що я йому наказала, а я мастурбувала і переживала оргазм разом із ним. Потім він обняв мене, сперся головою на моє плече, витер кутики мого рота долонями і багато разів повторив, що кохає мене і що йому дуже мене бракувало. Але тепер він попросив мене одягтися і не ворушитися. Він знову став хлопчиком, який добре поводиться і яким захоплюються виборці. Він знає, що припустився помилки, але вміє її назвати. Він почав розуміти, я прийшла сюди не лише тому, що він чудовий коханець. «Чого ти хочеш?» «Підвести фінальну риску. Закінчити, хоч у мене і розколюється серце, і емоційно розриває мене на шматки. Ми маємо подивитися одне одному у вічі і сказати, що всьому кінець. Ніколи більше». Протягом останнього тижня мої страждання були майже нестерпними. Я проливала сльози, яких не було, і мене обсідали думки, коли я уявляла себе на університетському кампусі, де працює його дружина, замкненою в психіатричній лікарні. Я відчувала, що зазнала краху у всьому, крім своєї роботи та в ролі матері. Щохвилини я перебувала між життям і смертю, мріючи, як би я могла жити разом із ним, якби ми досі були підлітками і обоє дивилися в майбутнє, як було на початку наших взаємин. Але настала хвилина, і я зрозуміла, що дійшла до межі розпачу, що вже не можу провалюватися глибше, і коли дивилася вгору, то бачила лише одну простягнену руку – руку мого чоловіка. Він також не міг відчувати недовіру, бо його любов була сильнішою. Я хотіла бути чесною, розповісти йому все і скинути тягар зі своїх плеч, але потреби в цьому не було. Чоловік показав мені, що незалежно від того, який вибір зроблю я у своєму житті, він завжди буде поруч зі мною, і тому мій тягар був легким. Я зрозуміла, що звинувачую себе за речі, за які він не складав на мене провину. Я сказала сама собі, я не гідна цього чоловіка, він не знає, яка я є. Але він знав. І саме це дозволяло мені зберігати повагу до себе самої і відновити своє самолюбство. Бо якщо такий чоловік, як він, здатний без жодних труднощів знайти собі подругу на наступний день після розлучення, хоче залишитися при мені, означає, що я чогось варта, і варта багато. Я зрозуміла, що можу знову спати поруч із ним, не почуваючись брудною і не відчуваючи, що я його зраджувала. Я відчувала, що мене кохають, і вважала, що заслуговую на це кохання. Я підвелася, зібрала одяг і пішла в його приватну ванну кімнату. Він знав, що востаннє бачить мене голою. «Мене чекає тривалий процес зцілення», – подумала я, повертаючись до кабінету. Мабуть, він почував те саме, але я не сумнівалася, що Маріанна хотіла, щоб ця авантюра закінчилася, щоб вона могла обіймати його з тією самою любов'ю і тим самим відчуттям безпеки, як і раніше. «Так, але вона нічого мені не каже. Вона зрозуміла, що відбувається, і закрилася ще більше. Вона ніколи не вирізнялася ніжністю, а тепер здається автоматом, який присвячує себе роботі більше, ніж будь-коли. Це її манера втікати від проблем». Я вдягла спідницю, панчохи і черевики. Дістала із сумки пакет і поклала його на стіл. «Що це?»
Кокаїн. Я й не знав, що ти... Він нічого не хоче знати, подумала я. Не хоче знати, куди я готова була зайти, змагаючись за чоловіка, у якого палко закохалася. Пристрасть ще існує, але її вогонь із кожним днем слабшає. Я знаю, їй настане кінець, коли вогонь остаточно погасне. Будь-який розрив завдає болю, і я відчуваю цей біль у всіх фібрах мого тіла. Це останній раз, коли я бачуся з ним наодинці. Ми й далі зустрічатимемося на святах і коктейлях, на виборах і на колективних інтерв'ю, але вже ніколи не спілкуватимемося так, як сьогодні. Було чудово так кохатися і закінчити, як і почали, цілковито злившись одне з одним. Я знала, що це востаннє. Він нічого не міг сказати. «А що я маю робити з цим?» «Викинь його геть. Він коштував мені невеличкого статку, але викинь його геть. Так ти звільниш мене від пороку». Я не пояснила, про який порок говорю. Він має ім'я – Жакоб Кеніг. Я побачила подив на його обличчі і усміхнулася. Попрощалася з ним 3 поцілунками і вийшла. У передпокої побачила його асистента і кивнула йому. Він відвернув погляд, удавши, що зосередився на стосі паперів і лише промурмотів слова прощання. Коли вийшла на вулицю, зателефонувала чоловікові і сказала, що хочу провести святвечір удома з дітьми. Якщо він хоче подорожувати, то хай це буде не на Різдво. «Прогуляймося трохи перед вечерею?» Я погодилася кивком голови, але не зрушила з місця. Пильно подивилася на парк біля готелю, а за ним на Юнгфрау, постійно накриту шапкою снігу, освітлену надвечірнім сонцем. Людський мозок влаштований дивовижно. Ми забуваємо який запах, щоб відчути його знову. Чийсь голос завмирає в нашій пам'яті, аж поки ми чуємо його знову. І навіть емоції, здавалося, поховані назавжди, прокидаються, коли ми повертаємося на те місце, де їх пережили. Я перемістилася в той час, коли ми були в Інтерлакені вперше. У той час ми оселилися в дешевому готелі, кілька разів ходили від озера до озера, і нам здавалося, що ми щоразу відкриваємо новий шлях. Мій чоловік бігав безумно довгі марафони, що займали більшу частину його походів у гори. Я пишалася своїм авантюрним духом, який підштовхував мене домагатися неможливого, вимагати від свого тіла все більше і більше. Але це було не єдиною нашою проблемою. Сюди приїздили люди з усіх куточків світу, готелі були переповнені, і люди знайомилися в багатьох барах і ресторанах міста, яке мало лише 5000 жителів. Я не знала, яким має бути Інтерлакен восени, але з мого вікна він здавався більш порожнім, ніж далеким. Цього разу ми оселилися в найкращому готелі. Узяли номер люкс. На столі чекало послання від директора, який вітав нас і пропонував пляшку шампанського, яке ми вже випили. Він мене покликав. Я повернулася до реальності, і ми вийшли трохи прогулятися вулицями, поки сутеніє. Якби він запитав мене, чи зі мною все гаразд, я збрехала б йому, бо мені не хочеться псувати йому радість. Але правда в тім, що рани в моєму серці затягуються повільно. Він нагадав мені про лаву, де ми сиділи колись уранці після кави, коли до нас підійшли 2 чужоземних хіпі і попросили грошей. Ми проминули одну з церков, дзвони забамкали, він мене поцілував, і я повернула йому поцілунок, намагаючись приховати те, що відчувала. Ми не бралися за руки, бо було холодно, а носити рукавички я не люблю. Зупинилися в симпатичному барі і трохи випили.
Підійшли до залізничної станції. Він купив той самий сувенір, що і минулого разу – запальничку із символом міста. У той час він курив і бігав марафони. Сьогодні він уже не курить і вважає, що дихати йому важче з кожним днем. Він завжди задихається, коли ми йдемо швидко. І хоч намагався це приховати, я помітила, що він більше стомлюється, аніж тоді, коли ми бігали берегом озера в Ніоні. Мій телефон задзвонив. Я шукала його цілу вічність у своїй сумці. Коли нарешті його дістала, співрозмовник уже від'єднався. На екрані я побачила, що то була моя подруга, та, яка хворіла на депресію і завдяки лікуванню тепер знову стала щасливою жінкою. «Якщо хочеш повернутися, то я нічого не маю проти». Я запитала в нього, чому повинна повернутися. Він нещасливий у моєму товаристві. Хоче, щоб нашу прогулянку урвали люди, яким немає чого робити, крім як годинами сидіти на телефоні, базікаючи по-пустому? Він також роздратувався на мене. Мабуть, це вплив пляшки шампанського з 2 келишками горілки на додачу, які ми щойно випили. Його роздратування заспокоїло мене і трохи розслабило. Я йду поруч із людським створінням, яке має емоції і почуття. «Яким дивним здається Інтерлакен без марафону», – зауважила я. «Здається містом-привидом. Тут немає лижних слідів». «А чого вони тут мають бути?» Ми перебували посеред долини з високими горами обабіч і озерами в її кінцях. Він попросив ще 2 келишки випивки. Я запропонувала зайти до бару, але він був сповнений рішучості захиститися від холоду випивкою. Ми вже давно так не робили. «Я знаю, що минуло 10 років. Коли ми були тут уперше, я був іще молодий. Я мав амбіції, любив просторе і не дозволяв залякати себе чимось невідомим. Хіба я дуже змінився?» «Тобі лише 30 років. Ти вважаєш, що це старість?» Він нічого не відповів. Випив трунок одним ковтком і став дивитися в порожнечу. Він перестав бути досконалим чоловіком, і попри всю свою неймовірність, це мене розвеселило. Ми вийшли з бару і повернулися до готелю. Дорогою проминули симпатичний ресторан, але ми вже зробили замовлення в іншому місці. Було ще досить рано. Оголошення повідомило, що вечерю тут подають не раніше від 19-ї години. «Ходімо вип'ємо ще джину». Хто цей чоловік зі мною поруч? Чи Інтерлакен розбудив у ньому давні спогади і скринька Пандори відчинилася? Я не сказала нічого і відчувала страх. Запитала, чи не скасувати нам наше замовлення в італійському ресторані і повечеряти тут. «Однаково». «Однаково? Чи він не почуває тепер те саме, що почувала я, коли думала, що мене опанувала депресія? Для мене ніколи не буває однаково. Я хочу йти до того ресторану, який ми замовили, до того самого, де ми обмінялися клятвами кохання. Ця подорож була поганою думкою. Я хотів би повернутися додому вже завтра. Я мав найкращий із намірів знову пережити світанок нашого кохання. Але хіба це можливо? Звичайно, ні. Ми вже зрілі люди. Живемо тепер під тиском, якого раніше не існувало. Маємо дбати про виховання, здоров'я, харчування. Ми повинні розважатися наприкінці тижня, бо всі так роблять. І коли нам не хочеться виїхати з дому, ми вважаємо, що з нами щось не гаразд. Мені ніколи не хотілося, тому я вирішила промовчати. Мені теж, але наші діти, вони хочуть чогось іншого.
Ми не можемо залишати їх стовбичити перед комп'ютерами. Вони надто юні для цього. Тому ми намагаємося вивозити їх до якогось місця, робимо те саме, що наші батьки робили з нами, а наші діди робили з нашими батьками. Це вважають нормальним життям. Ми хороша родина. Коли один із нас потребує допомоги, другий завжди готовий зробити все можливе і неможливе. Я його зрозуміла. Чи є сенс їхати до місця, переобтяженого спогадами? Ми випили ще по келишку джину. Він трохи помовчав, перш ніж відповісти на моє зауваження. Саме про це я кажу. Чи варто сподіватися, що спогади можуть заповнити сучасне? Навпаки, вони мене душать. Я відкрив, що я тепер зовсім інша особа. Поки ми не прибули сюди і не випили ту пляшку шампанського, усе було гаразд. Тепер же я зрозумів, що живу далеко не так, як мріяв, коли відвідав Інтерлакен уперше. А про що ти мріяв? Про дурниці. Та це була, зрештою, моя мрія, і я міг би її здійснити. Але якою вона була? Продати все, що я мав на ту пору, купити корабель і об'їздити весь світ із тобою. Мій батько розлютився б, якби я не пішов його слідами, але мені було байдужісінько. Ми б заходили в порти для тимчасової роботи, яка давала б нам досить, щоб пливти далі, і, назбиравши грошей, виходили б у море знову. Ми зустрічалися б із людьми, яких ніколи не бачили, і відкривали б місця, яких нема в туристичних путівниках. Авантюра. Моїм єдиним бажанням була авантюра. Він попросив налити йому ще один келих джину і випив його зі швидкістю, якої я ніколи в ньому не бачила. Він перестав пити, бо відчув, що мене вже занудило. Ми досі нічого не їли. Я хотіла сказати йому, що якби він реалізував своє бажання, я почувалася б найщасливішою жінкою у світі. Але ліпше промовчати, бо йому стане ще гірше. А тоді народився перший син. Ну, то й що? Існувало чимало випадків, коли мільйони подружжів із дітьми робили те саме, про що мріяли. Він ненадовго замислився. Я не сказав би, що мільйони. Можливо, тисячі. Вираз його очей змінився. У них уже не було агресії, тільки смуток. Бувають хвилини, коли ми зупиняємося, щоб проаналізувати все. Наше минуле і наше теперішнє. Чого ми навчилися і як часто ми помилялися. Я завжди боявся цих хвилин. Я намагаюся одурити їх, переконуючи себе, що завжди робив найкращий вибір, хоч вони і вимагають від мене певних жертв. Але нічого серйозного. Я запропонувала трохи пройтися. Його очі здавалися мені дивними, без блиску. Він ударив кулаком по столу. Офіціантка ресторану подивилася на нас перелякано, і я попросила її налити келишок джину для мене. Вона відмовилася. Їй треба зачиняти бар, бо незабаром почнеться вечеря. Вона принесла рахунок. Мені здалося, мій чоловік запротестує, але він лише дістав гаманець і поклав банкноту на прилавок. Узяв мене за руку, і ми вийшли на повітря. Боюся, якщо багато думати про все, що могло бути, але так і не відбулося, ми провалимося в чорну яму. Я знаю це відчуття. Ми розмовляли про це в ресторані, коли я відкрила йому душу. Він, здавалося, мене не слухав. Десь у глибині душі я чую голос, який мені каже: «Ніщо з цього не має сенсу. Усесвіт уже існував мільярди років і існуватиме після того, як ти помреш. Ми живемо в крихітній клітині велетенської таємниці,
не маючи відповіді на запитання свого дитинства. Чи існує життя на іншій планеті? Якщо Бог добрий, навіщо Він дозволяє страждання і біль? Запитання такого штибу. Але найгірше те, що минає час. Багато разів без видимої причини я відчував грандіозний страх. У найнесподіваніші хвилини – на роботі, в автомобілі, коли вкладав дітей спати. І я дивлюся на них із ніжністю і страхом. Що станеться з ними? Ми живемо в країні, яка дарує нам безпеку і спокій, але майбутнє. А тож, я розумію, про що він. Гадаю, не тільки нас обсідають такі думки. Я дивлюся на тебе, як ти готуєш вранішню каву або вечерю, і не раз думаю про те, що десь через 500 років або навіть менше одне з нас спатиме саме в ліжку, щоночі плачучи, бо одного дня ми були щасливі. Дорослі діти будуть далеко від нас. Той, хто переживе другого, хворітиме і завжди потребуватиме допомоги чужих людей. Він замовк, і ми йшли далі в мовчанці. Проминули вивіску, яка повідомляла про святкування святвечора. Він із люттю її зірвав. 2 чи 3 перехожих подивилися на нас. «Пробач мені, я не хотів тобі цього говорити. Я привіз тебе сюди, щоб ти почувалася краще без того тиску, який ми щодня відчуваємо на собі. Даремно я стільки випив». Я була дещо здивована. Ми проминули гурт дівчат і юнаків, які жваво розмовляли, розкидавши навколо себе чимало бляшанок із-під пива. Мій чоловік, завжди серйозний і сором'язливий, підійшов до них і запросив випити ще трохи. Юнаки подивилися на нього переляканими очима. Я попросила в них пробачення, сказала, що ми обоє вже добре випили, і кожна зайва краплина алкоголю може спричинити катастрофу. Я взяла його за руку, і ми пішли далі. Протягом якого часу я так не робила? Він завжди був захисником, тим, хто допомагав, хто розв'язував проблеми. Сьогодні мені доводиться стежити, щоб він не послизнувся і не впав. Його настрій знову змінився. Тепер він мугикає музику, якої я ніколи не чула. Можливо, це народна пісня місцини, звідки він родом. Коли ми наблизилися до церкви, дзвони знову забамкали. «Це добрий сигнал», – сказала я. «Я слухаю дзвони, вони розповідають про Бога. Але чи слухає нас Бог? Ми лише перетнули межу в 30 років, а вже не бачимо в житті радості. Якби не наші діти, то який би сенс був у всього цього?» Я наготувалася щось відповісти, але не знайшла відповіді. Ми прийшли до ресторану, де колись обмінялися першими клятвами кохання, а тепер повечеряємо при свічках в одному з найгарніших і найдорожчих міст Швейцарії. Коли я прокинулася, на дворі був уже день. Я проспала ніч без сновидінь і не прокинулася, як зазвичай, посеред ночі. Подивилася на годинник. 9 ранку. Мій чоловік спав. Я пішла до ванної, почистила зуби, замовила вранішню каву і чай для нас двох. Одягла халат і підійшла до вікна, щоб збавити час, поки не прийшла прибиральниця кімнати. У цю мить я помітила одну річ. Небо було заповнене парапланами. Люди приземлялися в парку біля готелю. Ті, хто вилітав уперше, здебільшого не були самі одні, а мали позаду інструктора, який пілотував апарат. Як вони можуть бути такими схибленими? Чи ми вже досягли того краю, коли ризикувати життям стало єдиною річчю, яка рятує від нудьги? Ще один параплан приземлився. І ще один. Друзі зафільмовували все, весело всміхаючись.
Я спробувала уявити собі, який тут вигляд із височини, бо гори довкола були дуже і дуже високі. Хоч я відчуваю велику заздрість до тих людей, сама б ніколи не наважилася на такий політ. Задзвенів дзвінок, і офіціант увійшов зі срібною тацею з трояндою у вазі, кавою для мого чоловіка, чаєм для мене, круасанами, гарячими грінками, житнім хлібом, желе різних смаків, яйцями, помаранчевим соком, місцевою газетою і усім тим, що людині бракує для цілковитого щастя. Я розбудила чоловіка поцілунком. Уже не пам'ятаю, коли я робила так востаннє. Він злякався, але потім усміхнувся. Ми сіли за стіл і покуштували всі смаколики, які лежали перед нами. Трохи поговорили про вчорашнє сп'яніння. Думаю, я мав у цьому потребу, але не сприймав свої коментарі надто серйозно. Коли вибухає повітряна куля, вона лякає всіх, але це лише повітряна куля. Вона нікому не завдає шкоди. Я хотіла сказати, що з великою приємністю відкрила всі його слабості, але тільки всміхнулася і продовжила їсти свій круасан. Він також звернув увагу на параплани. Очі в нього загорілися. Ми вдяглися і вийшли в ранок. Спершу підійшли до столу адміністратора. Чоловік сказав, що сьогодні ми від'їжджаємо, попросив, щоб винесли валізи, і оплатив рахунок. «Ви певні? Не хочете зачекати до завтрашнього ранку?» «Я певен. Учорашнього вечора було достатньо, аби ми зрозуміли, що час повертатися». Ми рушили до дверей, перетнувши довгий внутрішній двір зі скляним дахом. Я прочитала в одній із брошур, що раніше тут була вулиця. Тепер з'єднали дві будівлі на протилежних хідниках. Схоже, туризм тут процвітав, хоч ми й не побачили лижних слідів. Але замість вийти у двері він звернув ліворуч і підійшов до консьєржа. «Як ми можемо стрибнути з парашутом?» «Можемо? Я не маю найменшого наміру стрибати». Консьєрж подав йому брошуру. Усе написано там. «А як піднятися на вершину?» Консьєрж пояснив, що туди треба йти пішки. Дорога дуже складна. Треба буде назвати час, коли ми повернемося до готелю. «А це дуже небезпечно – стрибати в порожнечу між двома рядами високих гір, якщо раніше ти ніколи цього не робив. А хто відповідає за безпеку? Існує якийсь контроль із боку уряду над інструкторами та їхнім обладнанням?» «Пані, я працюю тут уже 10 років. Принаймні один раз на рік стрибаю. Ніколи не бачив тут жодного нещасливого випадку». Він усміхнувся. Йому довелося повторювати цю фразу 1000 разів за 10 років служби. «Стрибаймо?» «Навіщо? Чому ти не стрибнеш сам?» «Я, звичайно, можу стрибнути і сам. Ти чекатимеш на мене внизу з фотоапаратом, але я хочу пережити цей досвід. Він завжди мене лякав. Учора ми говорили про ту мить, коли все навколо нас закручується і ми не бачимо своїх меж. То був вечір, дуже для мене сумний». «Я знаю». Він запитав, скільки коштує 1 година. «Тепер, уранці чи пополудні, коли можна бачити захід сонця, віддзеркалений на навколишніх снігах?» «Тепер», – відповіла я. «Але стрибатиме 1 людина чи 2?» «2, якщо це буде тепер. Якщо я не встигну подумати про те, що я маю намір робити. Якщо я не матиму часу, аби відчинити скриню, звідки вискочать демони, щоб мене налякати, вселити мені страх перед висотою, перед невідомістю, перед смертю, перед життям, перед відчуттям межі. Тепер або ніколи. Можна обирати між польотами, які тривають 20 хвилин, півгодини,
годину. А є польоти по 10 хвилин? Нема. З якої висоти хочуть стрибнути пан і пані? З 1350 чи з 1800 метрів? Я вже почала чинити опір. Навіщо мені всі ці відомості? А вже ж мене влаштує якомога нижчий стрибок. Любове моя, це не має найменшого сенсу. Я переконаний, що нічого з нами не станеться, але якби сталося, то небезпека для будь-яких стрибків однакова. Упасти з висоти в 21 метр – те саме, що впасти із 7-го поверху будинку, наслідки будуть однаковими. Консьєрж засміявся. Я теж засміялася, щоб приховати свій страх. Якою я була наївною, думаючи, що зайві 500 метрів висоти становлять різницю. Консьєрж підняв телефон і з кимось заговорив. Є лише місця на стрибки з 1350 метрів. Однаково абсурдними є і страх, який я переживала раніше, і полегкість, яку відчула тепер. О, як добре! Автомобіль подадуть до готелю через 10 хвилин. Я стою над безоднею зі своїм чоловіком і ще з 5 чи 6 людьми, чекаючи своєї черги. Дорогою на вершину я думала про своїх дітей і про те, що вони можуть утратити батьків. Потім зрозуміла, що ми стрибатимемо не разом. Ми передяглися в спеціальний термічний одяг і наділи шоломи. Навіщо шоломи? Щоб я ковзала понад 1000 метрів із непроломаним черепом, поки не вдарюся об скелю? Шолом надівають обов'язково. Чудово. Надівають шолом, як ті велосипедисти, що гасають по вулицях Женеви. Нема нічого дурнішого, але сперечатися мені не хочеться. Дивлюся вперед. Між нами і безоднею існує улоговина, накрита снігом. Можу урвати свій політ на першій секунді, упасти туди і піднятися звідти пішки. Проте ніхто не може мене примусити летіти до самого кінця. Я ніколи не боялася літати в літаку. Літаки становили частину мого життя. Та коли ми перебуваємо всередині, нам не спадає на думку, що це те саме, що стрибати з парашутом. Єдина різниця в тому, що металева оболонка створює ілюзію захисту. Тільки це. Тільки це? Принаймні з мого убогого знання законів аеродинаміки думаю так. Мені треба переконати себе. Треба знайти кращий аргумент. Кращий аргумент – ось він. Літак виготовлений із металу. Важкого металу. І він навантажений скринями, валізами, людьми, обладнанням, тоннами вибухонебезпечного пального. Параплан натомість легкий. Його несе вітром. Він підкоряється законам природи, як листок, що падає з дерева. Його політ має набагато більше глузду. Ти хочеш полетіти першою? Так, хочу. Бо коли зі мною щось станеться, ти про це знатимеш і подбаєш про наших дітей. Крім того, ти почуватимешся винним до кінця життя за те, що в тебе виникла ця абсурдна думка. Ти пам'ятатимеш про мене як про подругу на все життя, про ту, яка завжди була поруч із чоловіком у горі й радості, в авантюрах і в щоденному житті. Ми готові, пані. Але хіба ви інструктор? Ви не надто молодий для цього. Я хотіла б летіти з вашим начальником. Зрештою, це мій перший політ. Я стрибаю відтоді, як досяг потрібного віку – 16 років. Я стрибав не лише тут, а й у різних місцях світу протягом 5 років. Не турбуйтеся, пані. Його поблажливий тон роздратував мене. Я набагато від нього старша, і мої побоювання слід шанувати. Крім того, він, певно, усім каже одне й те ж саме. Пам'ятайте про інструкції. І коли почнемо бігти, не зупиняйтеся.
Усе інше я зроблю сам. Інструкції. Можна подумати, ми їх детально знаємо, тоді як мали терпіння прочитати лише те, що найбільший ризик полягає в бажанні зупинитися на середині бігу. І про те, що коли ми доторкнемося до землі, то не слід зупинятися доти, доки відчуємо, що ноги твердо вперлися в ґрунт. Це моя мрія. Ноги на землі. Я підійшла до чоловіка і попросила, щоб він стрибав останнім і таким чином мав час побачити, що сталося зі мною. Хочете взяти фотоапарат? Фотоапарат може бути прилаштований на кінці алюмінієвої палички завдовжки приблизно 60 см. Ні, не хочу. По-перше, я стрибаю не для того, щоб похвалитися перед іншими. Крім того, якщо я зможу подолати паніку, то більше думатиму про те, щоб зняти фотографії, а не щоб помилуватися краєвидом. Я навчилася цього від батька, коли ще була підлітком. Ми прогулювалися по Матергорну, і я щохвилини зупинялася, щоб зняти фото. Аж поки він розсердився. «Ти думаєш, усю цю красу і велич можна помістити в рамку фотографії? Ти можеш сприймати її лише своїм серцем. Це набагато важливіше, аніж хвалитися людям тим, що ти бачила». Мій партнер у польоті, натхнений своєю мудрістю у 21 рік, підтягнув ремені на моєму тілі, користуючись великими алюмінієвими скобами. До параплана прив'язаний стілець. Я перебуваю попереду, він позаду. Я ще могла вчинити якийсь опір, але я вже не я. Я тепер неспроможна на будь-яку реакцію. Відчуваю його дихання на потилиці. Озираюся, і мені не подобається те, що я бачу. На тлі білого снігу кілька клаптів кольорових тканин, простелених на землі, до яких прив'язані люди. Там у кінці мій чоловік, також у шоломі велосипедиста. Схоже, він не має вибору і мусить стрибати через 2-3 хвилини після мене. «Ми готові! Починайте бігти!» Я не зворухнулася. «Ну ж бо, біжімо!» Я пояснила, що не хочу перевертатися в повітрі. Я хочу, щоб ми спускалися потихеньку. 5 хвилин польоту для мене цілком досить. «Ви мені скажете, коли ми будемо в польоті, але треба стрибати, за нами черга». Схоже, я втратила власну волю і стала виконувати його накази. Побігла в напрямку безодні. «Швидше!» Я побігла швидше. Мої термічні черевики розкидали сніг на всі боки. Насправді то не я бігла, а автомат, який підкорявся усним наказам. Я закричала, не від страху, а інстинктивно. Я перетворилася на печерну жінку, як провіщував кубинець. Ми тоді боялися павуків, комах і кричали, коли опинялися в таких ситуаціях, як ця. Ми завжди кричали. Несподівано мої ноги відірвалися від землі. Я з усіх сил вхопилася за ремені, які прив'язували мене до стільця, і перестала кричати. Інструктор ще біг протягом кількох секунд, а потім ми опинилися не на одній прямій лінії. І я відчула вітер, який контролює наші життя. У першу хвилину я не розплющила очі, тому не помітила ані висоти, ані гір, ані небезпеки. Я намагалася уявити собі, що я вдома, у кухні, і розповідаю дітям історію, яка трапилася з нами під час подорожі. Можливо, над містом, а можливо, над кімнатою готелю. Я не могла розповісти, як їхній батько напився так, що впав на землю, коли ми поверталися до готелю спати. Не могла розповісти, що ризикнула літати, бо вони також захотіли б зробити це. Або навіть гірше, вони захотіли б літати самі одні, стрибаючи з 2-го поверху нашого дому. Потім я усвідомила свою дурість. Чому я заплющила очі? Ніхто не примушував мене стрибати.
Я працюю тут багато років і не бачив жодного нещасливого випадку, сказав мені консьєрж. Розплющую очі. І те, що я бачу, те, що відчуваю, я ніколи не зможу описати точно. Унизу бачу долину, яка з'єднує два озера з містом посередині. Я вільно лечу в просторі без будь-якого шуму, бо ми мандруємо за вітром, описуючи кола. Гори, які нас оточують, уже не здаються ані високими, ані небезпечними. Вони здаються друзями в білому одязі, залитими сонячним сяйвом, яке падає на них з усіх боків. Мої руки, якими я вхопилася за ремені, слабнуть. Я розкриваю обійми і ніби перетворююсь на птаха. Хлопець, що перебуває позаду мене, певно усвідомив, що я стала іншою особою, і замість спускатися підіймається, використовуючи невидимі потоки гарячого повітря, які існують в атмосфері, хоч раніше вона здавалася абсолютно однорідною. Я побачила попереду орла, який мандрував з нами в одному океані, без жодного зусилля користуючись крильми для контролю свого таємничого польоту. Куди він хоче прилетіти? А може він лише розважається, втішаючись життям і красою довкола? Мені здалося, я спілкуюся з орлом за допомогою телепатії. Інструктор летить слідом за ним, він наш провідник. Він показує, де нам летіти, щоб підійматися все вище в небо, перебуваючи у вічному польоті. Я почуваю те саме, що почувала в Ніоні, коли уявляла собі, що моє тіло ніколи не стомиться від бігу. А провідник мені каже: «Летімо! Ви небо і земля, вітер і хмари, сніг і озера». Мені здається, я перебуваю в лоні своєї матері, захищена і у цілковитій безпеці. Уперше відчуваю речі. Незабаром я народжуся, знову перетворюся на людське створіння, яке ходитиме двома ногами по поверхні землі. У цю мить, проте, все, що я роблю, це перебуваю на вітрі, не чинячи йому жодного опору, дозволяю нести себе, куди йому заманеться. Я вільна. А тож, я вільна. І орел має рацію. Я гори і озера. Я не маю ані минулого, ані теперішнього, ані майбутнього. Я пізнаю те, що люди називають вічністю. Протягом якоїсь миті думаю, чи всі, хто стрибає, мають таке саме відчуття. Але яка різниця? Я не хочу думати за інших. Я пливу у вічності. Природа розмовляє зі мною так, ніби я її улюблена донька. Гора мені каже: «Ти наділена моєю силою». Озера мені кажуть: «Ти наділена нашим миром і нашим спокоєм». Сонце мені радить: «Світи, як я, дозволь собі вийти за межі себе. Слухай». І тоді я чую голоси, які так довго були придушені в мені повторюваними думками, самотністю, нічними кошмарами, страхом змінитися і страхом, що все залишиться, як було. Чим вище ми підіймаємося, тим далі я відходжу від себе. Я перебуваю в іншому світі, де речі досконало впорядковані, далеко від того життя, наповненого завданнями, які треба виконати, неможливими бажаннями, стражданням і втіхою. Я не маю нічого і є всім. Орел усе наближається до долини. Розкинувши руки, я наслідую рухи його крил. Якби хтось міг побачити мене в цю хвилину, він би не розумів, хто я така, бо я світло, простір і час. Я перебуваю в іншому світі. І орел мені каже: «Це вічність». У вічності ми не існуємо. Ми лише інструмент руки, яка створила гори, сніг, озера і сонце. Я повернулася в час і простір до тієї хвилини,
коли все було створено і зірки розійшлися в різних напрямках. Я хочу служити цій руці. Різні думки з'являються і зникають, не змінюючи того, що я відчуваю. Мій розум покинув тіло і розчинився в природі. О, який жаль, що Орел і я прибудемо в парк біля готелю там, унизу. Але яке значення має те, що відбудеться в майбутньому? Я перебуваю тут, у материнському лоні, зробленому з нічого і зі всього. Моє серце заповнює кожен куточок Усесвіту. Я намагаюся пояснити все це словами для себе самої, намагаюся примусити себе запам'ятати те, що почуваю тепер. Але ці думки відразу зникають і порожнеча заповнює геть усе. Моє серце. Раніше я бачила величезний Усесвіт навколо себе, а тепер Усесвіт здається маленькою крапкою всередині мого серця, яке розширилося до нескінченності, наче космос. Інструмент. Благословення. Мій розум силкується утримати контроль і принаймні пояснити щось із того, що я тепер почуваю, але могутність сильніша. Могутність. Відчуття вічності поєднується з таємничим відчуттям могутності. Я можу все, навіть припинити страждання світу. Я лечу і розмовляю з янголами, слухаю голоси і відкриття, які дуже скоро будуть забуті, але в цю мить вони такі реальні, як орел, що летить попереду мене. Я ніколи не зможу пояснити те, що відчуваю, навіть самій собі, але яку це має вагу? Це майбутнє, а я туди ще не долетіла, перебуваю в теперішньому. Раціональний розум знову зникає, і я вдячна за це. Я з великою пошаною думаю про своє велетенське серце, наповнене світлом і могутністю, яке може помістити в собі все, що відбулося, і все, що відбудеться від сьогодні до кінця часів. Уперше я щось почула. Гавкання собак. Ми наближалися до землі, і реальність поверталася. Через короткий час я знову ходитиму по планеті, на якій живу, але я дослідила всі планети і усіх створінь своїм серцем, яке було більше за все. Я хотіла б залишитися в цьому стані, але думка повертається. Я бачу наш готель праворуч. Озера вже заховалися за лісами і невисокими пагорбами. О Боже, невже я не зможу залишитися в такому стані назавжди? Ні, не можеш, сказав мені орел, який допровадив нас до парку, де ми приземлимося за кілька хвилин, і тепер попрощався з нами, бо знайшов новий потік гарячого повітря і знову піднімається без найменшого зусилля, не махаючи крильми, лише контролюючи вітер своїм пір'ям. Якби ти назавжди залишилася в такому стані, ти не змогла б жити у світі, сказав мені орел. І що далі? Я почала розмовляти з орлом, але побачила, що роблю це в раціональній манері, шукаючи аргументи. Як зможу я жити у світі після того, як пережила те, що зі мною відбулося у вічності? Як жила і раніше, відповів мені орел, але його вже майже не чути. Він відлетів назавжди з мого життя. Інструктор щось мені прошепотів. Нагадав, що я повинна трохи пробігтися, коли мої ноги доторкнуться до землі. Я побачила перед собою моріжок. Те, до чого я так прагнула раніше – добутися до твердої землі. Тепер сприймаю як кінець чогось. Чого саме? Мої ноги доторкнулися до землі. Я трохи пробіглася, а інструктор зайнявся парашутом. Потім підійшов до мене і ослабив ремені. Він подивився на мене. Я втупила погляд у небо. Я побачила там тільки інші кольорові параплани, які наближалися туди, де стояла я. До мене дійшло, що я плачу.
З вами все гаразд?» Я ствердно кивнула головою, не знаю, чи він розуміє, що я пережила. Так, він розуміє. Каже, що бодай раз на рік він супроводжує в польоті особу, що реагує так, як і я. Коли я запитую, що з ними, вони не можуть пояснити. З моїми друзями відбувається щось подібне. Деякі люди, схоже, переживають стан шоку, з якого виходять лише тоді, коли доторкаються ногами до землі. Зі мною відбулося щось протилежне, але я не маю бажання пояснювати нічого. Я дякую за його втішальні слова. Хотіла сказати, що мені не хочеться, аби стан, пережитий там, закінчився. Але я зрозуміла, що він таки закінчився. І я не зобов'язана давати комусь свої пояснення. Я відійшла від нього і сіла на паркову лавку, чекаючи на чоловіка. Я не могла стримати сліз. Він приземлився, підійшов до мене із широкою усмішкою, сказав, що пригода була фантастичною. А я все плакала. Він обійняв мене, сказав, що все минуло, що йому не слід було примушувати мене робити те, чого мені не хотілося. «Річ не в тому», – відповіла я. «Дай мені спокій, будь ласка. Незабаром зі мною все буде гаразд». Хтось із команди підтримки прийшов забрати термічний одяг та спеціальні черевики і приніс нам наші куртки. Я робила все автоматично, але кожен рух повертав мене в інший світ, у той, який ми називаємо реальним, і де мені ніяк не хотілося залишатися. А проте вибору я не мала. Єдине, що я могла зробити, це попросити чоловіка, щоб він залишив на короткий час мене саму одну. Він запитав, чи не хочу я повернутися в готель, бо стало холодно. «Ні, мені добре і тут». Я залишалася там півгодини плачучи. То були сльози благословення, що омивали мою душу. Нарешті до мене дійшло, що настав час повернутися у світ. Я підвелася, пішла до готелю. Ми винайняли автомобіль, і чоловік повів його назад, до Женеви. Радіо було увімкнене, тож ніхто не мав бажання розмовляти. Незабаром я відчула нестерпний біль голови, але знала причину. Кров поверталася в частини тіла, які були блоковані подіями, що тепер у ній розчинялися. Мить визволення супроводжується болем. Так було завжди. Йому не треба пояснювати, що він казав учора. Мені не треба пояснювати, що я відчувала сьогодні. Світ досконалий. Залишається година до кінця року. Префектура вирішила значно скоротити витрати на традиційний вечір перед Новим роком у Женеві, тож ми матимемо менше феєрверків, ніж зазвичай. Воно і краще. Я милувалася феєрверками протягом усього свого життя, і вони вже не розбуджують у мені емоцій, як у дитинстві. Я не можу стверджувати, що сумувала протягом усіх 365 днів. Моя подорож була важкою. Сонце опікало мене своїм промінням, море майже перекинуло мого човна, але зрештою я спромоглася перетнути океан і добулася до суходолу. Добулася до суходолу? Але чи можу я сказати, що хтось мені допоміг? Те, що вбиває стосунки між двома людьми, це відсутність справжніх викликів, відчуття, що у світі немає для тебе нічого нового. Ми повинні й далі надсилати одне одному сюрпризи. Усе починається з великого свята. Приходять друзі, священик говорить проповідь, яку він повторював у сотнях будинків під час вінчання, нагадуючи, наприклад, про те, що дім треба будувати на скельному ґрунті, а не на піску. Гості кидають у нас рисом, а ми кидаємо букет квітів. Самотні жінки потай нам заздрять. Одружені знають, що ми виходимо на дорогу зовсім не схожу на ті,
про які читали в казках. А потім потроху виникає реальність, але ми її не приймаємо. Хочемо, щоб наш партнер залишався точно тією самою особою, з якою ми стояли перед вівтарем і з якою обмінялися шлюбними обіцянками. Так, ніби ми можемо зупинити час. Не можемо. І не повинні. Знання і досвід не змінюють людину. Час не змінює людину. Єдина річ, яка нас змінює – це любов. Поки я летіла в повітрі, я зрозуміла, що любов до життя, до Всесвіту могутніша, аніж будь-до чого. Мені пригадалась проповідь, яку невідомий молодий пастор написав у 19 сторіччі, аналізуючи послання святого Павла до Коринтян і різні обличчя, що відкриває любов. Він показує, що багато духовних текстів, які ми сьогодні знаходимо, спрямовані лише на частину людей. Вони говорять про мир, але не говорять про життя. Вони говорять про віру, але не говорять про любов. Вони говорять про справедливість, але не згадують про откровення, як те, яке я зробила, коли стрибнула в безодню в Інтерлакені, і воно допомогло мені вибратися з чорної ями, яку я сама викопала у своїй душі. Мені завжди було очевидно, що справжня любов може змагатися з будь-якою іншою любов'ю на цьому світі. Коли ми віддаємо все, нам нема чого втрачати. І тоді зникають страх, ревнощі, нудьга і рутина, і залишається тільки світло порожнечі, яке нас не лякає, а наближає одне до одного. Світло, яке завжди змінюється, і саме це робить його гарним, сповненим сюрпризів. Не завжди таких, на які ми сподіваємося, але тих, із якими нам щастить співжити. Любити щедро означає жити щедро. Любити вічно означає жити вічно. Життя вічне спрямоване на любов. Чому ми прагнемо жити вічно? Бо хочемо жити з людиною, яка є з нами поруч. Бо ми не хочемо розлучатися з тим, хто заслуговує на нашу любов, і хто вміє любити нас так, як ми того заслуговуємо. Бо жити – це любити. Бо навіть любов до тварини, яка заслуговує на те, щоб її любити, може виправдати життя людського створіння. Якщо воно не прив'язане до життя любов'ю, то для нього зникає будь-яка причина жити. Знайдімо насамперед любов, а все інше приєднається до неї. За 10 років шлюбу я спізнала майже всі радощі, які може мати жінка, і пережила страждання, на які не заслуговувала. Але навіть так, якщо подивитися на моє минуле, то можна помітити дуже мало хвилин, переважно дуже коротких, коли я могла створити в Богу імітацію того, що вважаю справжньою любов'ю. Коли я бачила, як народжувалися мої діти, коли я відчувала руки свого чоловіка у своїх руках, дивлячись на Альпи або на велетенський водограй на озері Леман. Але саме такі миті виправдовують моє існування, бо вони дають мені силу рухатися вперед і звеселяють мої дні, хоч би як я намагалася наповнити їх смутком. Я підходжу до вікна і дивлюся на місто за шибками. Сніг, який обіцяли, так і не випав. Але навіть за таких обставин я думаю, що це один із найромантичніших святвечорів, які я пережила, бо я помирала, а любов мене воскресила. Любов – єдина річ, яка залишиться, коли сама людська раса зникне з лиця землі. Любов. Мої очі наповнюються слізьми радості. Ніхто не здатен примусити себе любити, і ніхто не здатен примусити до цього іншу людину. Усе, що можна зробити, це дивитися на любов, сповнюватися до неї пристрастю і наслідувати її. Не існує іншого способу полюбити, і в цьому немає ніякої таємниці. Ми любимо інших, ми любимо самі себе,
любимо наших ворогів, і завдяки цьому в нашому житті ніколи нічого не бракуватиме. Іноді варто увімкнути телевізор і дивитися на те, що відбувається у світі. Бо якщо в кожній із цих трагедій існуватиме бодай трохи любові, ми прийдемо до спасіння, бо любов породжує більше любові. Той, хто вміє любити, любить істину, радіє з істиною, не боїться її, бо рано чи пізно вона спокутує все. Шукай істину з чистим смиренним розумом, без упереджень і без нетерпимості, і будеш задоволений тим, що знайдеш. Можливо, слово «щирість» не є найкращим, щоб пояснити цю характеристику любові, але мені не пощастило знайти якесь інше. Я говорю не про ту щирість, яка принижує ближнього. Справжня любов полягає не в тому, щоб показувати іншим їхню слабкість, а в тому, щоб надавати їм, коли треба, допомогу і радіти, бачачи, як покращуються речі, про які говорили інші. Я з ніжністю думаю про Жакоба і Маріанну. Може, вони цього й не хотіли, але, по суті, допомогли мені повернутися до свого чоловіка і до своєї родини. Я сподіваюся, вони будуть щасливими в останню ніч року, що минає, і ці події допоможуть їм стати ближчими одне до одного. То, може, я намагаюся виправдати свій адюльтер? Ні. Я шукала істину, і я її знайшла. Сподіваюся, так буде з усіма, хто матиме такий досвід, який мала я. Вони навчаться любити краще. Такою має бути наша мета у світі – навчитися любити. Життя пропонує нам тисячі нагод для такої науки. Кожен чоловік і кожна жінка щодня у своєму житті мають добру нагоду віддатися любові. Життя – не тривалі вакації, а постійна наука. І найважливіша наука – навчитися любити. Любити дедалі глибше. Бо зникають мови, професії, країни, міцна конфедерація гельветів, Женева і вулиця, де я живу, стовпи з ліхтарями, дім, у якому я тепер є, меблі у вітальні. І також моє тіло зникне. Але одна річ завжди залишиться позначена на душі Всесвіту – моя любов. Попри помилки, рішення, які примушували інших страждати, ті хвилини, коли я думала, що любові не існує. Я підійшла до вікна, покликала дітей і чоловіка. Я сказала їм, що, як велить традиція, ми повинні піднятися на канапу перед розпаленим каміном і опівночі ступити на підлогу, не згинаючи ніг. «Любове моя, падає сніг!» Я підбігла до вікна вдруге і подивилася на ліхтарі на двох вуличних стовпах. Справді падав сніг. Як я раніше цього не помітила? «То вийдімо на вулицю!» – запропонував один із хлопчиків. Поки що ні. Спершу ми виберемося на канапу, з'їмо по 12 виноградин і збережемо кісточки, щоб нам щастило в наступному році і ми мали успіх у всьому, чого навчилися від предків. Потім ми вийдемо, щоб відсвяткувати життя. Я переконана, що новий рік буде чудовим. Женева, 30 листопада 2013 року.